Заинтересована особа Сидницька. Заинтересована особа Сидницький. Представник заинтересованной особы Представник заявника Іванов та представник заявника Уразаєва. Давайте договір до Росії на добрий день, шановні судді. Ні, представтеся. А, я Довга Марина Васильівна. Число місяць рік народження. 24 вересня 1979 рік народження. Де працюєте місце? Проживаю в місті Києві, вулиця Російська, 64, квартира 76. Працюю спеціалістом з продажу. Компанія, яка займається віддушками для виробництва косметичних засобів для побутової хімії. Вона якось називається? Компанія «Ароматрейдинг». Дякую. Володимир Олексійович, народився 5 липня 1958 року в місті Луганську. Працюю в громадській організації «Громадянська комісія справи в місті Києві». Сказали, де живете? Місто Київ, Київська область, місто Ірпінь, вулиця Теклярецька, 53. Хорошо. У нас психіатрія представників. Іванов Владислав Андрійович, народився 5 жовтня 1994 року, проживає на вулиці Княжий Житомир, в місті Києві, на вулиці Княжий Житомир, 19. Квартира 102. Наразі займаю посаду юрисконсульта першої категорії в Тимопільській області. Назаю Василя Анісівна, народилася 20 жовтня 1982 року народження. Проживаю в місті Київ, проспект Свободи, прибере квартира 102. Лікар-психіатр 4-го покоління, вона в психіатрії міста Києва. Так, є. Так. А, є, так. Ще. Вставайте, що йде. Юрія Івановна, народилася 23 квітня 1958 року, проживаю по вулиці Сорокаріччя, жовтня 94, на Києві 38. Десь працюєте? Пенсіонер. Сидницький Максим Васильович. Народився 29 року, кандидат економічних наук, доцент Київського національного університету Тараса Шевченка. Проживаю в місті Київ, доступно 30 років, 24, 41, 38. Марія Чупіна Олеванівна, 26.04.1978 року народження, місце реєстрації, місто Вишневе, вулиця Мишневе, будівники 1, 2, 59. Працює адвокат адвокатського об'єднання до фонду капіталу до серед інтересів цікавими особи Сидницької Вікторії Іванівни написали договор про надання правової допомоги, який надані копія і та виписаний договір. Всі сторони назвали ще хтось? Так. Справа слухається в складі суду друга Джерепа Іванченко, присекретарі Кулець Вірєєв, президент. Так, тобі. Ваша слава. Позивач представник Довга є Вірєєв. Працювати тому психіатрію, доверяю. Я думаю, Марина Васильівна, доверяю. Хорошо. Права в Україні Хідмоні ставила сьогодні ж по сьогоднішньому цифру. Клопотання свої висказували, яких апеляцій у вас не було, але у нас надійшло клопотання сьогодні. Якому клопотання від Довгої і від Вінника? Розглянути поліційну справу та допустити для здійснення відеозйомки операторів, журналістів, телевізійних каналів та інших засобів масової інформації та дозволити проводити відеозйомку судового процесу з трансляцією по центральних телевізійних каналах
а також розміщення публікацій в інших засобах масової інформації, журналістам та представникам громадської організації «Громадянська комісія з прав людини». Не приймати до уваги можливі заперечення заінтересованих осіб у примусовій госпіталізації та обіймаємо розслідування щодо розгляду справи в відкритому судовому засіданні, надані можливості проводити відеозйомку журналістам та операторам телевізійних каналів з надання можливості трансляції та розміщення цієї інформації на відповідних каналах чи ресурсах, оскільки немає підстав перешкоджати принципам власності, які найважливішими принципами правосуддя. І першому проводимо пишуть, що после розглянути справу на відкритому судовому засіданні. Мається на увазі не закритими, з отриманням принципу власності судового процесу. Також ці підтримуємо. Ну, в центральних каналах сьогодні не буде, є журналіст. Ну, просимо підтримати. Ваша сторона. Ну, по черзі у нас тут, виходить, є дві сторони. Сидницький і психіатрія, представники психіатрії. Так, представник Сидницька, доктор Перич, ми заперечуємо проти даного питання. Ми взагалі вважаємо, що даний розгляд справи повинен потрібно проводити в закритому судовому засіданні у зв'язку з тим, що під час розгляду даної справи будуть розголошуватися відомості особистого характеру, а саме і таємниця, в тому числі лікарська таємниця. Просто вона насправді вдома Марина Васильівна, ну, є такі підозри, що вона не в повній мірі усвідомлює те, що вона робить. Є мати, є брат, які не хочуть, щоб ті... Мої думки не слухали поки що, тільки вашу думку. Так, моя думка. Так? Моя думка, що проводити судове засідання в закритому. Закрите судове засідання і душу в нього. Ага, значить, ви в нас тільки матір представляєте. Так, я тільки матір. Так, матір, вставайте, називайтесь. Тобто ви називаєтесь, ваша думка по поводу відкритого судового засідання. Я вважаю, що можливо би закрити судове засідання, тому що я підтримую дію. У нас тут мова ведеться допустити журналістів. От один тільки є журналіст. Прийшов. Я вважаю, що можна не закрити судове. Тому що тут сімейна, якби, проблема. Сімейна проблема. Мені також, ваша честь, прошу про закрити судове засідання, бо це дуже лікарно. Хто ще у нас? З психіатрії одна сторона встала, один представник, другий представник. Лікар-психіатр дитячого відділення, я теж вважаю, що має бути закрите судове засідання. У нас, ви зрозумієте правильно, сторона просить питання розглянути у відкритому засіданні, хоча суд не винесений. Не відкрите, не закрите, коли призначав цю справу до розгляду. Це питання не своє. Це питання індивідуальне в кожній справі, кожна справа, кожна сторона має право заявити на закритий, в крайньому випадку розгляд справи, якщо має такі підстави. Ну, питання вашого про закрите судове засідання немає. Ну, ми що, ми хотіли заявити це клопотання під час... Ваша честь, я... Ми розглядаємо клопотання про розгляд справи у відкритому судовому засіданні, воно стоїть так, і допуск журналістів. Довго. Що ви? Ваша честь, я підтримую, щоб були присутні журналісти і знімали, я підтримую вашу думку. Відкрите, будь ласка, судове засідання. Є друга сторона. Ніби й не закривалися. Почнемо з того. Дякую.
останній час. Ага. Суд це клопотання відкладає, і якщо буде клопотання про закрите судове засідання, тоді будемо одночасно розглядати ці клопотання, оскільки вони пов'язані. Ми не можемо розглянути одне, не маючи другого. Клопотання про відкрите, і нема клопотання про закрите. Що? Не зрозуміло. Суд не розуміє. Кивання голови за технічний запис. Щоб відклали розгляд до того, як розглянуть наше клопотання. Ми зараз хочемо... Та ви його ще й не заявили навіть. Так, ми хочемо заявити зараз усне клопотання. То ви будете заявляти? Чи будете сидіти? То може встанете і заявите? Добре, встаю, заявляю. Сьома стаття. Так. Адвокат Балічук, представник заінтересованої особи Сидницької. Ми просимо, щоб розглядали справу за заявою територіального медичного управління психіатрія про примусову госпіталізацію Довгої, а зараз розгляд є апеляційної скарги на рішення суду в закритому судовому засіданні. У зв'язку з тим, що відкритий судовий розгляд даної справи може мати наслідком розголошення медичної лікарської таємниці, а саме тих діагнозів, які поставлені Довгій Марині Васильівні. Так, відповідно до частини 7 статті 7 процесуального кодексу України, розгляд справи у закритому судовому засіданні проводиться у випадках, коли відкритий судовий розгляд може мати наслідком розголошення таємної чи іншої інформації, що охороняється законом, або за клопотанням учасників справи з метою забезпечення таємниці усиновлення, запобігання розголошенню відомостей про інтимні чи інші особисті сторони життя учасників справи, або відомостей, що проміжують їхню честь і гідність, а також в інших випадках, встановлених законом. Тому вважаємо, що в даному випадку при розгляді даної справи є всі підстави для того, щоб її розглядати в закритому судовому засіданні у зв'язку з тим, що під час розгляду даної справи будуть розголошуватися особисті сторони життя учасників справи. Зокрема, Сидницька Вікторія Іванівна, вона є рідною матір'ю Довгої Марини Васильівни. Тому просимо. Думка кожної учасників процесу. Давайте, піднімайте сторону. Яку сторону? Лікар-психіатр 4-го відділення. Теж моя думка, що треба розглядати справу в закритому судовому засіданні. Я хотів би змінити своє рішення і також погодитись з тим, що судове засідання повинно розглядатися в закритому. Сидницький Максим Васильович, я також підтримав клопотання про розгляд даного питання справи за кримінальним судовим засіданням. Прошу суд також розглянути. Сидницька Вікторія Іванівна, я також провести засідання закритого. Шановні колеги, я хочу зазначити, що справа здебільшого стосується Довгої Марини Васильівни, стосовно якої насправді було вчинено злочин. Тобто надано було завідомо неправдиву інформацію про нібито її психічний стан, який має ознаки психічного захворювання. Вона є психічно здоровою людиною, є здатною, має усі громадянські права. І вона бажає, щоб це було віддано саме гласності процесу. Вона для чого сюди прибула особисто, незважаючи на те, що вона мала право надіслати свого представника і не прибувати сюди. Тому вона наполягає на тому, що я її підтримую, щоб обов'язково розглянуто було в відкритому судовому засіданні. Більш того, я хочу зазначити, ми надали вчора, заздалегідь клопотання про розгляд саме у відкритому судовому засіданні. Інша сторона не заявляє цього клопотання, і вони зараз, тільки коли почали розглядати наше клопотання, схаменулися і нібито почали вимагати закритого судового засідання. Тобто та сторона, вона намагається приховати протиправні дії просто, а нам нічого приховувати. І, як я вже сказав, справа розглядається саме про життя Довгої Марини Васильівни. Всі діагнози ставилися стосовно неї, і вона не бажає скривати цього, і нічого приховувати. І вона просить суд з застосуванням принципів гласності провести судове засідання у відкритому судовому процесі. Ми все.
я підтримую думку свого представника Рівника Володимира Олексійовича. Суд видається на рамчики в нас. Поважна причина залишається в залі суду. Будь ласка, зачитайте. Також питання представника Санкт-Петербурга воєнного та воєнного права закритого засідання у справі за заявою територіального міського об'єднання по центральних телевізійних каналах та розміщення публікацій в інших засобах масової інформації відповідно. Задоволений по питанню представника Світлинської Вікторії Іванівни проходить справи закритого судового засідання відповідно. Ухвала часосійному оскарженню порядку оскарження не підлягає, розглядаючи суду підписи відповідно. Публікації ніяких судів дозволить, на ніяких каналах журналіст може бути, якщо хоче, на центральний канал, на правильний судів. Так, ваша честь. Я журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні» також. Хочу сказати, що відповідно до статті 11 про судовий статус суддів чітко вказано, що не потрібно окремого дозволу суду на проведення суд відео. Має закон, будь ласка. Так, дякую, ваша честь. Прошу не порушувати мої права. Да, ваші права ніхто не порушує. Дякую. Ви не зрозуміли ухвали суду. Вам дозволено робити суд, тільки ви не можете ні трансляцію робити, ні публікацію в пресі про це засідання. Так. Я вибачаюсь, дуже тихо було, я не почув. У нас не з'явився прокурор, ваша думка, повідомлений належно. Представник Довгої Марії Васильівни, я вважаю, можливо розглядати справу без прокурора, оскільки він належним чином повідомлений, і це не перешкоджає розгляду апеляційної скарги. Я теж так заперечую. Тому всі три я не заперечую. Вже не заможемо розглядати без прокурора і представника ще є заявлення про забезпечення доказів. Ваше честь, у мене є питання про долучення до матеріалів справи, копій документів, які свідчать про безпідставність примусової госпіталізації. Я прошу, є колеги. Просто назвіть їх. Я зараз назову. Це подяка за судинну працю Довгої Марії Васильовної, посвідчення про закінчення гімназії, диплом про закінчення Національного університету, диплом про закінчення з відзнакою Полтавського технікуму народний стипендіат України, три сертифікати про закінчення курсів розробки IT-технології, сертифікат про тестування IT-процесів, договір поруки Укрсоцбанку, який підтверджує документ, який підтверджує, що вона працювала в той момент, погасила кредит за 5 років за квартиру, заробляла достойну зарплату, таке інше, про це буде письмово пояснення. Друге, це про перерахування коштів, погашення кредитів.
свідоцтво про право власності на квартиру, свідоцтво про народження доньки, свідоцтво про одруження своїм чоловіком, свідоцтво про смерть чоловіка, копія трудової книжки, свідоцтво про визнання помісного шлюбу, заява поліції, що чоловік її помер без насильницької смерті і відповідь поліції, постанова про відмову порушення кримінальної справи, свідоцтво про смерть чоловіка, договір кредиту, який вона брала, листок непрацездатності, один, другий листок непрацездатності, ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду 23 квітня про зобов'язання внесення відомості про кримінальне правопорушення психіатрів і організованою злочинною групою, які заявили про це стосовно довгої Марини Васильівни. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду 25.04, якою було зобов'язано внести відомості про кримінальне правопорушення чиненого Ситницькою Вікторією Іванівною та Довгою Світланою Володимирівною за заявою Довгої у формі приватного обвинувачення. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду 27 квітня 2017 року, якою було зобов'язано службових осіб головного управління Національної поліції внести відомості про вчинення злочинів групою психіатрів, ТМО психіатрія та особами, яким було повідомлено завідомо неправдиві відомості про нібито наявність психічного захворювання у Довгої. 25. Повідомлення Дарницького управління головного управління Національної поліції у місті Києві від 10.05.18 та 23.05.2018 року про внесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудового розслідування на підставі заяви Довгої у виконанні ухвал слідчих суддів Шевченківського районного суду. Є ще більше доказів, але ми вважаємо достатньо цих, які підтверджують на даний момент безпідставність поміщення Довгої Марини Васильівної, стосовно якої насправді було вчинено злочин. Цьому буде надаватися оцінка в порядку кримінальних проваджень. А в даному випадку, безумовно, є тільки межі розгляду апеляційним судом рішення Подільського районного суду. Але для обґрунтування доводів того, що Довга Марина Васильівна є насправді психічно здоровою людиною, яку насправді намагаються зробити психічно хворою. І вона присутня, і суд матиме можливість безпосередньо поспілкуватися, для цього вона прибула, щоб показати, що вона є насправді нормальна людина, яку насправді намагається позбавити її майна, позбавити її здатності і таке інше. Тому я прошу долучити до матеріалів справи ці копії документів з метою всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи і прийняти законне обґрунтування. Тому психіатрія просить про перенесення розгляду судового засідання для ознайомлення з новим матеріалом справи. Ви ж чули, ми сказали, що будуть займатися. Представник Ситницької вторгнення. Ще представник. У вас два представника сторони. Пустіше вставайте. У мене немає заперечення. На що чого? Насчет доказів. Думаю, що доказів немає. Ми не заперечуємо проти приєднання даних документів до матеріалів справи. Ситницький Максим Васильович також не заперечує. Ситницька Вікторія Іванівна, заперечує. Коли ви сьогодні ухвалили документи, вказуєте документи, до матеріалів справи. Ще які потрапили? У нас немає. Представник Ситницької Вікторії Іванівни, адвокат Балійчук. У нас є заява про забезпечення доказів. Значить, я коротенько скажу, щоб не забрати багато часу. У своїй апеляційній скарзі Довга та її представник посилається на те, що Довга Марина Васильівна є психічно здоровою особою, що заінтересовані особи, а саме її близькі родичі, намагаються зробити її там психічно хвору особу, щоб заволодіти майном. Ну, насправді повідомляю, що Довга Марина Васильівна перебувала 4 рази на лікуванні в спеціалізованому медичному закладі психіатричному, про що свідчать історії хвороби, які знаходяться в ТМО психіатрії в місті Києві.
Перший раз на лікуванні вона пробувала в 2015 році. В період з 17.10 по 16.11. Другий раз вона перебувала на лікуванні з 9.03.2016 року по 12.03.2016 року. Третій раз з 15.03.2016 року по 18.04.2016 року. І четвертий раз з 29.07.2016 року по 25.09.2016 року. Наше клопотання полягає в тому, що ми просимо витребувати, забезпечити докази способом витребування у територіального медичного об'єднання психіатрія у місті Києві, місто Київ, вулиця Кирилівська, 103А, копій історії хвороби доктора Марини Васильівни за той період, який я назвала. Ці докази, а саме ці історії хвороби, вони спростують твердження апелянта про те, що вона є психічно здоровою особою і що вона ніколи не лікувалася. Крім того, ми просимо викликати свідків. Свідки є на сьогоднішній день, це три особи. Це родичі удови Марини Васильівни, був чоловік, який помер. Це його мама померлого чоловіка та її рідний брат та сестра. Це ті родичі, які були присутні 1.09.2016 року, в той час, коли в день, коли вдові Марині Васильівні надали медичну відпустку, в період, коли вона перебувала на лікуванні. І в перший день, коли вона приїхала додому, вона відразу змінила замки в квартирі своїй, зачинилася там з малолітньою дитиною, які в результаті чого приїхали всі родичі, рідні просили відкрити двері, бо дитині, маленькій дитині стало погано. Стало погано настільки, що мусили викликати швидку допомогу, і тільки вже тоді, коли дитина почала задихатися в квартирі, Марина Васильівна відкрила тільки тоді двері. На цей виклик з'їхалися і працівники поліції, був викликаний і МЧС. Ну, такі факти, вони свідчать про те, що Марина Васильівна, вона несе небезпеку для оточуючих, для себе людей. В першу чергу це для своєї малолітньої дитини. І є свідки, які були присутні там, це родичі, які намагалися і просили Марину Васильівну не чиняти ніяких дій, відпустити дитину з квартири. Тому наше питання полягає в тому, щоб забезпечити докази шляхом виклику наступних свідків. Гребельник Володимир Володимирович, який може підтвердити обставини вчинення довгої дії, які являють собою небезпеку для оточуючих, зокрема її доньки та інших обставин, які мають значення для справи. Довга Світлана Володимирівна, яка може підтвердити обставини вчинення довгої дії, які являють собою небезпеку для оточуючих. І Михайлова Олена Володимирівна, яка може підтвердити обставини вчинення довгої дії, які являють собою небезпеку для оточуючих, зокрема її доньки. До заяви про забезпечення доказів я підкладаю квитанцію про статус судового збору. Ця сторона підтримує? Я Сипінський Віктор Іванович. Сипінський Максим Васильович Петрова. Іванову Олександру Андрійовичу не запрещую. Розайву Юлія Армісівна підтримує. Шановна колега, ми категорично проти наступних підстав. Справа в тому, що представник іншої сторони повинен розуміти, має вищу юридичну освіту, що апеляційний суд розглядає справу виключно в межах апеляційної скарги. Тобто в даному випадку вирішується питання щодо дотримання норм матеріального процесуального права, норм Конституції України, міжнародних договорів, рішень судом, Подільським районним судом міста Києва. В даному випадку справа не розглядається по суті, а розглядається апеляційна скарга на рішення суду першої інстанції. Тому я прошу суд апеляційної інстанції забезпечити диспозитивність судового процесу і не виходити за межі розгляду апеляційної скарги. Апеляційним судом міста Києва витребувано матеріали справи, цивільної справи з Подільського районного суду, про що ми були повідомлені. Тобто у суду є всі документи, які містяться в матеріалах справи. В цих матеріалах знаходяться усі доводи психіатрів, усі доводи зацікавлених осіб,
А тому немає підстав затягувати розгляд справи, витребувати додаткові документи, які не знаходяться в матеріалах суду першої інстанції. Прошу відмовити задоволенню того питання, яке є необґрунтованим та недоцільним. Я підтримую Володимира Олексійовича. Як судді порадившись на місці Кирила, залишиться клопотання після пояснень сторін. Ще що? Підписання заявить судді. Клопотання заявить судді. Клопотання заявить судді. Доповідається обставини. Територіальне медичне об'єднання психотерапії висловило до судді заяви про хіпіалізацію неодноразового насильства суспільного закладу правосудного порядку. Посилаючись на те, що довго неодноразово повторювала спроби лікування, що має члени реальної чинної дії, що являється були безпосередньо висновки на неї охочуючи потребові спеціалізації до психотерапії закладу цього. Рішення підійшло до суду затвердилося 16 року заяву територіальної об'єднання психіатрії в Києві примусово спеціалізацію довго неодноразово незадоволено. На жодну згоду на спеціалізацію довго неодноразового населення до дальшого об'єднання в Києві в примусовому порядку. На кого зрішення суд Марина Васильна Дунова, її представники Ліну Кудорука, я звіню скарбу, яка посилаюся на відсутність культури, на звітання з Хвоєнського першого інстанції на матеріальну спеціальну право, просить рішення суду скасувати повід нове, яке відмови. Також всі змогли підтримуємо апеляцію, вважаємо її незаконною. Так, я хочу надати пояснення до апеляційної скарги. Перш за все, я хотів би звернути увагу суду, що ухвала апеляційного суду в місті Києві 8 травня 2018 року було відкрите провадження за апеляційною скаргою та було запропоновано сторонам надати відзив. Відзив цей не був наданий у передбачений законом строк. Він був надісланий тільки 21 травня, в той час як було надано строк до 14 травня. Як обґрунтування своїх доводів у своєму відзиві представник Ситницької Вікторії Іванівни Голиш послався на те, що нібито Вікторія Іванівна та її представник отримали тільки 14 травня, до 16 травня вони знайомилися з матеріалами справи, надалі складали її. Але це взагалі є питання самої Ситницької Вікторії Іванівни. Насправді до неї не застосовувалися заходи примусового характеру, і вона це її право обирати адвоката собі, чи не обирати, чи самостійно представляти інтереси, але ухвала суду
обов'язкова для виконання. Тобто ухвалою суду було надано можливість до 14 травня. В той час, як вони тільки 21 травня ці всі склали свій відзив, направили його цінним листом тільки Довгій Марині Васильовні. Я, як представник Довгої Марини Васильівни, я самостійний учасник процесу. Я представляю інтереси, і моє прізвище вказано в самій апеляційній скарзі. Тому вони були зобов'язані направити і на мою адресу цей відзив, і направити його, я підкреслюю, не пізніше, ніж 14 травня. Довга Марина Васильівна та я отримали цю ухвалу, і заздалегідь вони також її отримали і могли надати такий відзив. Знайомитись з матеріалами справи – це їхня проблема, оскільки вони були у судовому процесі, вони знають, про що йдеться мова, знають зміст апеляційної скарги, і тому це було лише затягування. Внаслідок цього Марина Васильівна отримала цей відзив тільки 24 травня, тобто через 10 днів, коли закінчився срок від цього. Тому я вважаю, що немає підстав приймати до уваги цей відзив, оскільки не було виконано ухвалу апеляційного суду. І в даному випадку цей відзив є просто недоцільним для прийняття. Окрім цього, в цьому відзиві знаходиться завідомо неправдива інформація. Зокрема, зараз представник Світлицької Вікторії Іванівни пояснила, що нібито Довга Марина Васильівна знаходилася в тому числі в ТМО психіатрії, на лікуванні психіатричному. І з 9 березня по 12 березня 2016 року, а надалі з 15 березня по 18 квітня 2016 року. Так от ми перевірили всі ці факти, і ці два лікарняних листи непрацездатності, вони насправді є фіктивні. Вона не перебувала в той час на лікуванні, в неї є докази, вона в той час в поліцію зверталася, розміщала своє резюме, це все є, є скріни, є заяви, є відповіді з поліції. Якщо б вона знаходилася в ТМО психіатрії, в цей час не можна було їй мати доступ до інтернету, оскільки в неї не було ні телефону, ні тут бачить комп'ютер. Більш того, як можна побачити на одному з листку непрацездатності для, так би мовити, надання більшої важливості, поставлено 6 печаток. Тобто є дві однакові печатки ТМО психіатрія, є дві печатки для лікарняних листів і є дві печатки різних лікарів. Тобто один із лікарів знаходиться тут, у Разаєва, по-моєму, прямо на прізвище, якщо я неправильно. Будь ласка. І є ще інша дідемка, яка не працювала в цьому взагалі відділенні на той час. Тобто ці копії документів вже надані правоохоронні органи для проведення досудового розслідування частини службового підроблення. Тому це є неправда. Правдою є те, що дійсно Довга Марина Васильівна в жовтні 2015 року була примусово госпіталізована без її добровільної усвідомленої згоди. Це все розпочалося з того, що її брат Довгий Максим Ситницький Максим Васильов, дізнавшись про те, що на той момент Довга Марина Васильівна перевела в престижну школу свою дитину, намагаючись надати їй найкращу освіту з поглибленим вивченням англійської мови. Окрім цього, вона назбирала на той момент вже для навчання своєї дитини після смерті чоловіка 14 тисяч доларів. Він забрав ці гроші, інсценували конфлікт з того приводу і, користуючись корупційними зв'язками з психіатрами, її було примусово госпіталізовано. В той час, як в документах йдеться мова, нібито вона добровільно, її умовили нібито. Насправді її залякали і сказали, що ти взагалі не вийдеш звідти. Мотивом вчинення таких злочинних дій Максим Васильович, маючи вплив на свою матір і, напевно, будучи, маючи, можливо, якусь заздрість успіхам Марини Васильівни, яка заробляла набагато більше, ніж він, і добивалася успіхів. Вона користувалася повагою від працівників, з якими працювала, не мала проблем ні з ким.
і нормально жила. Але ось час робилися спроби на те, щоб її нібито зробити недієздатною, помістити в психоневрологічний диспансер, зробити опікунство над нею та над дитиною і заволодіти цим майном. Справа в тому, що це є предметом безумовного розгляду кримінального процесу, де проводиться судове розслідування, але я звертаю увагу, що це дійсно було її поміщення в 2015 році. Всі висновки психіатрів, які робили свої діагнози, були збудовані на поясненнях Сітницького Максима Васильовича та Сітницької Вікторії Іванівни. Але довга Марина Васильівна була і є дієздатною особою, яка має усі громадянські права, свої конституційні права, і її думка, вона є не меншою, ніж думка Сітницького Максима Васильовича та Сітницької Вікторії Іванівни. І в такому випадку суд першої інстанції, Подільський районний суд, був зобов'язаний прийняти до уваги, в тому числі і доводи Марини Васильівни. Окрім цього, суд був зобов'язаний забезпечити її належною правовою допомогою. Тобто вона має право користуватися юридичною допомогою для захисту своїх прав, оскільки до неї застосовувалися заходи примусового характеру. І вона має на це право. Але це вона позбавлена таких прав була. Окрім цього, я хочу звернути увагу, знову ж, підтвердження корисливих мотивів Максима Васильовича та Сітницької Вікторії Іванівни. 29 липня 2016 року, після того, як 28 липня довга Марина Васильівна побачила, що гроші, які в неї були, зникли. Вона викликала поліцію, і надалі, в наступний же день, її було примусово госпіталізовано. Було інсценовано конфлікт, нібито який відбувся, нібито вона є психічно нездоровою людиною, нібито з ножем кидалася на матір чи на Сітницького, я не знаю, я там не був. Але окрім їхніх слів, більше нічого немає, ніяких доказів немає. Марина Васильівна, як я підкреслюю, є дієздатною особою, і вона має право також висловлювати свої доводи. І для того, щоб сприймати як достовірну інформацію Сітницького та Сітницької, потрібно було якісь належні додаткові докази. Але окрім їхніх слів проти слів довгої, ніяких не було доводів. Але, незважаючи на це, у порушення статті 29 Конституції України, Сітницька Марина Васильівна була незаконно затримана в своїй оселі, в своїй квартирі, без рішення суду, шляхом проникнення до її житлового приміщення без її згоди, порушення статті 30 Конституції України, також без рішення суду, і була затримана і госпіталізована прямо вночі. У своєму відзиві, якому надає пояснення представник Сітницької, що нібито поліція приїхала вночі, а її госпіталізували тільки днем наступного дня, це є неправдою. Її госпіталізували негайно вночі. Надалі, коли її госпіталізували, почали до неї застосовувати заходи примусового характеру, в тому числі вводити сильнодіючі психотропні препарати, прив'язувати її панчохами до кровати, до ліжка. І все це завдавало дуже великих страждань. Це все було без рішення суду. Для того, щоб не звертатися до суду, її шляхом залякування примусили підписати документи, нібито вона згодна. Але, шановні колеги, я хочу звернути увагу на важливий момент, який вказано в законі про психіатричну допомогу, там дуже чітко вказано, без добровільної усвідомленої згоди. Тобто, якщо особа, яка, на думку психіатрів, є людиною неадекватною, психічно хворою, вона не може усвідомлено підписати документи. Вони будуть нечинними, оскільки в даному випадку людина психічно хвора. Якщо вона підписала, будучи нехворою людиною, то тоді не має підстави її госпіталізовувати. В даному випадку проходить такі протиріччя. Але протягом серпня 2016 року Марина Васильівна перебувала в ТНО психіатрії, де її примусово
так би мовити, лікували. Насправді це не є лікування, а знущання з людини, яке не виліковує. Навіть якщо психічно хвора людина, неможливо нейролептичними препаратами вилікувати. Це тільки приховує хворобу. В даному випадку мова йдеться про людину психічно здорову взагалі. І всі документи, які були надані до матеріалів справи, до учень, вони підтверджують, що не може психічно хвора людина постійно працювати, належним чином заробляти гроші, виховувати дитину. Дитина навчається не тільки в престижному закладі, але ще й вона малює дуже добре, бажає бути веб-дизайнером, для цього вона збирала гроші. Але коли вона побула вже в серпні 2016 року у ТМО психіатрії, дійсно її відпустили додому, як це сказав представник, на вихідні. Коли вона прийшла, виявилося, що в той момент, вже після того, як було спочатку зафіксовано, поліція зафіксувала, що гроші були вкрадені Максимом Васильовичем, він привіз ці гроші, яких не доставало там 8-700 тисяч гривень доларів. Їх повернув. Але коли вона побула у психіатричному закладі, повернулася і побачила, що грошей немає зовсім немає. Після того вона і захотіла замінити замок, щоб в неї просто не крали речі в квартирі. Вони для цього створили штучно оці всі обставини, це викликали там людей, які на їхньому боці, які вони намагаються зараз їх залучити в якості свідків, які насправді не можуть бути свідками, оскільки вони приймали участь в цих злочинних діях насправді. І це буде надаватися оцінка в іншому процесі. Але справа в тому, що після того, як це все сталося, вони знову звернулися до цих психіатрів, і психіатри сказали, що вона ще не виписана, вона повинна з'явитися туди. Вона прибула до ТМО психіатрія 2 вересня 2016 року, і написала заяву, що вона проти примусового лікування її, взагалі проти психіатричного лікування. І після того вийшла з приміщення, але її догнали санітари, скрутили її, зразу надали велику дозу галоперідолу з передозуванням, після чого їй дуже погано стало. Я хочу звернути увагу, знову ж сталося незаконне затримання. Санітари психіатричного закладу не є суб'єктами владних повноважень. Їм не надано право здійснювати заходи примусового характеру. Для цього є правоохоронні органи, тобто поліція, СБУ, там, НАБУ, прокуратура і інші. І в даному випадку в законі про психіатричну допомогу сказано, що поліція повинна допомагати лікарям-психіатрам. Але не надається право самим психіатрам робити насильницькі дії. Це не є службові особи суб'єкту владних повноважень. Але це робиться систематично в психіатричних закладах, на жаль, і цьому потрібно вже покласти край. Після цього, як її затримали, негайно її прив'язали до ліжка, надали величезну дозу галоперідолу, після чого їй дуже погано стало. І надалі до рішення суду, перед самим судовим засіданням, їй також надали велику дозу сильнодіючого психотропного препарату. Після цього її привезли до Подільського районного суду. В суді вона підтвердила ці всі факти, що вона не є психічно хворою людиною, що є насправді проти неї вчинено злочин. Насправді вона має право користуватися юридичною допомогою. Це закріплено Конституцією, статтею 59 Конституції України, статтею 64 Конституції України. Але її позбавили такого права, що є насправді грубим порушенням не тільки законів України, Конституції України, але й крім цього міжнародних договорів, згоди на які надано Верховною Радою України. Зокрема, Конвенція захисту прав людини, основоположних свобод, право на справедливий суд, право на ефективний юридичний захист, це статті 6, 13, 17 Конвенції. Загальні декларації прав людини, це статті 5, 6, 7, 8 загальні декларації прав людини, де людина має право на свободу, право на справедливий суд і таке інше. І багато ще інших міжнародних договорів. Але незважаючи на все це,
що вона позбавлена юридичної допомоги, вона не має юридичної освіти, вона не могла себе ефективно захистити в судовому процесі, де всі висновки ґрунтувалися тільки на показаннях психіатрів. Тобто психіатри, вони видають себе як законодавці думки, і що це вони сказали, так і є. Насправді у психіатрів абсолютно відсутня доказовий спосіб діагностики. Тобто діагностика у них дуже звичайна. Подивився на людину, вона психічно хвора. І це надає можливість до великих зловживань. Те руководство ДСМ, на яке вони посилаються, де вони подивились на людину і ставлять діагноз. Там є діагноз на будь-яку людину. Насправді це є недоказовий спосіб. І він не може об'єктивно надати докази, що людина психічно хвора. Більш того, довго Марина Васильівна насправді не проводилася ніяка експертиза. Це все фіктивно було зроблено. Насправді написано видумані діагнози, причому перший діагноз він ґрунтувався на показаннях Сітницького та Сітницької. І вже подальші всі, вони підтверджувалися на підставі більш ранніх діагнозів. І все це робиться до теперішнього часу. Вже у квітні 2018 року Сітницька Вікторія Іванівна намагалася знову помістити довгу Марину Васильівну до психіатричного закладу. Якби не втрутилися ми, вона вже була там знову на лікуванні. Їй буде, я думаю, надано слово, вона надасть пояснення, і ви самі побачите, що ця людина, після того, як вже Сітницька Вікторія Іванівна вже виїхала з її квартири після порушення кримінальної справи проти неї 22 квітня, вже більше місяці вона живе, більше місяця живе сама з своєю дитиною, в них дуже теплі стосунки, все нормально, немає ніяких претензій. І це говорить про те, що людина психічно здорова, насправді. І те, що кажеться в відзиві, що вона не може за собою там необхідні потреби здійснювати, що вона там складає небезпеку, це є неправдою, це відверта брехня. Я вам це кажу, як я спостерігав це 16 квітня. Ми приїхали до неї на квартиру разом з Миколою Луковинським, представником Громадянської комісії з прав людини, для того, щоб попередити Вікторію Іванівну, щоб вона не чиняла самоправні дії. Показали їй заяву з повідомленням про злочин по статті 356 в формі приватного обвинувачення за ознаками складу злочину самоправства. Але вони не покинули, не зважаючи на те, що викликали наряд поліції. Вони відмовилися Світланою Володимирівною Довгою, це в минулому свекруха Довгої Марини Васильівни. Вони відмовлялися покидати квартиру, в якій мешкає довга Марина Васильівна, незважаючи на те, що вона проти цього. І декілька разів викликалися наряди поліції, вони не ігнорували. І лише коли було заявлено з повідомленням про вчинення злочину, після того вона 22 квітня виїхала. І після цього нічого не трапилося про те, що каже та сторона. Немає проблем ні з школою, немає проблем ні з органами опіки, піклування. Вона працює довго, Марина Васильівна, заробляє гроші, платить квартплату, утримує свою дитину, виховує її нормально і таке інше. Тому, шановна колеги, я прошу вас об'єктивно розглянути апеляційну скаргу і звернути увагу на всі ці факти, про які йдеться мова. І в першу чергу на порушення норм процесуального права, порушення права на ефективний юридичний захист, порушення міжнародних договорів і Конституції України, якими було фактично позбавлено права, конституційного права другої Марини Васильівни на ефективний юридичний захист. І це перешкодило суду прийняти законне рішення. Я вважаю, Подільський районний суд прийняв це рішення, просто не дослідивши всебічно повно об'єктивно цю справу, повіривши психіатрам як нібито спеціалістам у галузі душевного здоров'я, якими вони насправді не являються, що підтверджує, що немає жодної вилікуваної людини від психічного захворювання, якщо це було діагностовано за допомогою доказових способів. І в даному випадку вони видають себе законодавцями думки, і судді прислуховуються до їх думки. А насправді необхідно так же само притримуватися і думки іншої сторони, якої стосуються примусові заходи. І це дуже небезпечна така тенденція, яка трапляється. У нас є статистика дуже велика по Україні, і, на жаль, у світі це є.
що люди завідомо здорові психічно поміщаються до психіатричних закладів з метою заволодіння майном, там, бізнесом і таке інше. В даному випадку це не поодинокий випадок, коли близькі родичі, саме близькі родичі, як це не дико звучить, але це правильно, що вони заради наживи, втративши всяку совість, так можуть набити свою рідну дитину. В даному випадку, як ви можете побачити, мова йдеться про скасування рішення суду майже дворічної давності. Але вони зараз не скаменулися. Вони найняли адвоката для цього, як нібито їх поміщали на психіатричного закладу. І намагаються всіляко доказати, що її тоді помістили до психіатричного закладу законно. Витрачають кошти на адвоката. І все таке. І це підтверджує те, що вони насправді зробили злочинні дії і таким чином зараз намагаються це приховати. Більш того, як було заявлено то питання, щоб в закритому процесі це проводити. І це не випадково так. Чому ж це стосується безпосередньо Довгої Марини Васильівни і відповідно до статті 6 Закону України про психіатричну допомогу, там вказано, що вона сама особисто має право доступу до документів конфіденційних, які стосуються її. В тому числі і психіатричних діагнозів, і всі інші способи її лікування і таке інше. Тобто законом це передбачено. І вона має право розголошувати її це чи не розголошувати. Це її право, власне. В даному випадку її ніхто не позбавляв дієздатності. Вона є повністю людиною, яка має всі громадянські права. Причому вона людиною дійсно, я її от знаю який час, і я знаю, що вона повністю нормальна людина, адекватна, контролює свої емоції і чинить нормальні дії. Багато людей вже спілкувалися з нею, і загальна думка людей, очевидно, що ця людина не просто, вона психічно здорова, вона є дуже здатна людина, яка, окрім цього, ще закінчила курси телеведучої. Значить, курси з ораторського мистецтва. І ще можна перераховувати ті всі. Вона зараз навчається на IT-спеціаліста, програмування і таке інше. І це після того, як вона вже не приймає ніяких психотропних препаратів вже протягом 20 місяців. І нічого не сталося. А вони продовжують наполягати, що вона є психічно хвора людина. І коли виїхали Сітницька Вікторія Іванівна та Довга Світлана Володимирівна, стало набагато краще жити Довгій Марині Васильівні. З дитиною ще більш теплі стосунки стали, оскільки бабуся налаштовувала проти матері цю дитину і заважала їм. Але дитина вже розуміє, все ж таки їй скоро вже 13 років, 12 років їй вже. Тому я прошу звернути увагу на те, що тут є зацікавленість у тих осіб, щоб Довгу Марину Васильівну все ж таки зробити штучно психічно хворою людиною з метою заволодіти її майном. А майно у неї є все ж таки. Гроші вже вкрадені. Квартира 78 квадратних метрів, відносно нова квартира, гараж, автомобіль, дача. І в даному випадку є мотиви для того, щоб це все робити. Тому я прошу звернути увагу на це. В матеріалах справи є копії документів, які в великій мірі підтверджують ті всі доводи, про які я сказав. Тому я прошу їх прийняти до уваги, і я прошу скасувати рішення Подільського районного суду міста Києва 5 вересня 2016 року, як незаконне, таке, що винесене з порушенням, з грубим порушенням конституційного права на юридичний захист Довгої Марини Васильівни, неприйняття її доводів, не розгляд справи всебічно, повно, об'єктивно, неупереджено, і було прийнято незаконне, хибне таке рішення. І прийняти нове рішення, яким відмовити у примусовій госпіталізації Довгої Марини Васильівни. Окрім цього, я прошу звернути увагу, що чинним законодавством зараз, і це було і раніше, передбачено було, після прийняття рішення судом першої інстанції допускається негайне примусове лікування цієї людини. Тобто це є
норма, яка не відповідає вимогам Конституції та міжнародним договорам. Тобто рішення суду, яке не набувало чинності та підлягає апеляційному оскарженню, виконується негайно. Це позбавляє можливості людини порушення її права на апеляційне оскарження відповідно до статті 129 Конституції України 55-64. І фактично людина після прийняття рішення судом першої інстанції вже піддається примусовому лікуванню психотропними препаратами. Цим завдається величезна шкода здоров'ю людини, тому що там є великі побічні ефекти. І після того, як людині зададуть вже такої шкоди, і він буде подавати апеляцію, як і трапилося в цьому випадку, це вже призводить до того, що людині вже було задано шкоди, а після того він через тривалий час це оскаржує. Тому я прошу, Ваша честь, звернутися з поданням до Верховного суду України як суб'єкта права на конституційне подання про визнання неконституційної норми, яка передбачає виконання судового рішення суду першої інстанції негайно після прийняття цього рішення, незважаючи на право на апеляційне оскарження, оскільки це протирічить Конституції та міжнародним договорам. Окрім цього, я хочу звернути увагу суду на те, що апеляційна скарга, рішення суду Подільського районного суду довгій Марині Васильівні не надавалася ні після рішення, не надсилалася ні по пошті. І тільки після того, як її мати намагалася знову примусово госпіталізувати, але не вдалося їй це зробити, вона 6 квітня звернулася до Подільського районного суду і їй було видано рішення, яке вона оскаржила зараз в апеляційному порядку, заявивши клопотання про поновлення строку і таке інше. Тому я прошу звернути увагу на ці правопорушення, які насправді позбавили можливості людину своєчасно апеляційно оскаржувати рішення Подільського районного суду. Тому я вважаю доводи свої обґрунтованими, прошу задовольнити їх і, як я вже сказав, скасувати рішення суду першої інстанції, ухвалити нове рішення, відмовити в задоволенні вимог психіатрів про примусову госпіталізацію довгої Марини Васильівни. Ну і все. Я погоджуюся, шановний суд, я погоджуюся зі своїм представником. Він сказав все дуже змістовно. Навіть мені нічого додати, але я хочу сказати, що в мене дійсно насправді і досить не вкладається в голові, да, що таке можуть зі мною творити мої рідні люди. І, ну, і представники ТМО психіатрії, тобто вони працюють ну, не на созидание, я скажу на русском, а на разрушение. Вот. И вы знаете, мне очень тяжело представить, что вот на самом деле сейчас такая вот нынешняя интеллигенция. И где сейчас настоящая интеллигенция. Спасибо, у меня все. Представники психиатрии. А можно спочатку выслушать представников? Представника заинтересованности. Право в том, что это ваша заявка. Вы зобов'язані были довести в суді. То вы вести, будь ласка, будете на то, можно это? Які докази вам дали? Так, лікар-психіатр, четвертого відділення, значить, ми просимо рішення першої інстанції Подільського суду визнати правильним. Тому що на момент восени 2016 року довга Марина Васильівна була оглянута комісією лікарів-психіатрів у зв'язку з неадекватною поведінкою і висловлюваннями вдома. А саме, вона погрожувала матері та брату фізичною розправою у зв'язку з тим, що вважала, що їжа вся отруєна, що мати обмазує всі мені ртуттю, викидала у зв'язку з цим речі, вважала, що, ну, вважала, що дочку також мати троїть, і тому змушувала дочку їсти якісь біологічно активні добавки, сорбенти, не дозволяла повноцінно харчуватися. Під час лікувальної відпустки 2 вересня довга Марина Васильівна зачинилася у своїй квартирі з малолітньою дитиною. Дитина не ходила на той момент у школу, не мала змоги, і ну, плакала.
Вот, у зв'язку з чим, ну, довго Марина Васильівна представляла небезпеку для дитини. Було прийнято рішення по поверненню її у лікарню. Вона оглянута комісію у зв'язку з тим, що вона відмовилася продовжувати лікування у лікарні. Було прийнято рішення про примусову госпіталізацію. Оформлені відповідні документи в суд. Вона була оглянута комісією лікарів-психіатрів, які у складі замдиректора ТМО Ігната Хмілива Юрійовича за відділення Грязів Сергія Анатолійовича, лікуючого лікаря. Прийнято рішення оформлювати документи в суд. У Подільський районний суд були надані висновки лікарів-психіатрів, були надані на заяву про примусову госпіталізацію. І, значить, суд враховував і ті документи, які подавали ми про примусову госпіталізацію, і також ну, розмовляли безпосередньо з доктором Мариною Васильовною. Вона казала неадекватні речі, з чим суд прийняв таке рішення. На підставі того, що в довгої Марини Васильовни є тяжкий психічний розлад, і у зв'язку з тим, що вона представляла безпосередню небезпеку для неї чи оточуючи, вона госпіталізована за рішенням суду примусового лікування. Ми вважаємо рішення суду першої інстанції правомірним. Я б хотів доповнити, що статтею 14 Закону України про психіатричну допомогу встановлено, що особа, яка страждає на психічний розлад, може бути госпіталізована до психіатричного закладу без її усвідомленої згоди або без згоди її законного представника, якщо її обстеження або лікування можливі лише у стаціонарних умовах. Та при встановленні особи тяжкого психічного розладу, внаслідок якого вона вчиняє та чи виявляє реальні наміри вчинити дії, що являють собою безпосередню небезпеку для неї чи оточуючих. 29 липня 2016 року довга Марина Васильівна була направлена підставою для направлення довгої Марини Васильівни до ТМО психіатрії став рапорт інспектора 1-го батальйону 2-ї роти УПП у місті Києві, відповідно до якого працівники поліції, які були викликані за адресою міста Київ, вулиця Російська, 64, квартира 76, впевнилися в неадекватній поведінці довгої Марини Васильівни, яка вказувала, що її вже довгий час травлять, обмазують одяг ртутю, як вже було сказано, обмазують ядом стіни та підлогу, туалетний папір, зубну щітку тощо. При цьому довга Марина Васильівна погрожувала своїй матері фізичною розправою, а саме казала, що хоче замурувати її та зарізати. Тому працівники поліції викликали медичну бригаду. Відповідно до цього, відповідно до висновків лікарів-психіатрів від 2.09.2016 року, діагноз громадянки довгої Марини Васильівни – це шизофренія, параноїдальна форма безпроривний тип перебігу, стійкий параноїдальний синдром. У зв'язку з наявністю тяжкого психічного розладу, тому психіатрія у місті Києві наполягає на тому, що Подільський суд, Подільський районний суд міста Києва дійшов правильного висновку про наявність правових підстав для госпіталізації та у примусовому порядку громадянки довгої Марини Васильівни до психіатричного закладу. І на підставі цього просимо залишити рішення Подольського районного суду міста Києва від 05.09.2016 року у справі номер 756/10853/16Т без змін, а апеляційну скаргу довгої Марини Васильівни та її представника Вінника Володимира Олексійовича без задоволення. Представник Сергійського регулювання, адвокат Балічук Людмила Іванівна. Значить, почну свій виступ з того, що наполягаюся таки на задоволенні заяви про забезпечення доказів, а саме витребування історії хвороб довгої Марини Васильівни. Представник Вінник в
виступаючи, надаючи пояснення до суду, насправді він повідомляє суду неправдиву інформацію. Так ось для того, щоб суд для себе зрозумів, хто ж його, йому повідомляє правдиву інформацію, а хто його вводить в оману, треба подивитися історії хвороб, з яких буде видно, що Марина Васильівна перебувала, ще раз зазначаю, 4 рази на лікуванні. Листки непрацездатності про те, що вони фіктивні, це наклеп. Те, що є якісь повідомлення про злочин, і нібито Максим Васильович і Вікторія Івановна чинила злочин, і він, будучи юристом, він розуміє, що винуватість особи встановлює не повідомлення про злочин, а вирок суду. Тому ваші висновки, які ви, ті висновки, які надавав представник про нібито злочинні дії, про намагання заволодіти майно по відношенню до Марини Васильівни, вони взагалі не заслуговують на увагу. І, на мене, викликають дуже велике здивування про те, що особа з юридичною освітою може на таке посилатися. Значить так, наступне. Хочу зазначити, що в апеляційній скарзі і в своєму виступі було зазначено, що Довга Марина Васильівна є психічно здоровою особою. Вказуємо, що Марина Васильівна насправді страждає психічними захворюваннями, ще починаючи з 2001 року. Практично 10 років вона перебувала під наглядом лікарів-психологів. Це більше може розказати її матір. З 2015 року почалися загострення хвороби. І тому була перша госпіталізація, я вже зазначала, 17.10.2015 року, 16.11.2015 року. Тоді був поставлений діагноз гострий шизофреноподібний психотичний розлад, параноїдальний синдром. Представник Фіні не є спеціалістом в галузі психіатрії. Якраз спеціалістами в галузі психіатрії є ті лікарі-психіатри, які навчалися багато років в даній спеціальності. І тільки вони можуть поставити такий діагноз. І ставлять цей діагноз лікарі-психіатри не на якихось суб'єктивних даних і повідомленнях якихось осіб, а методом спостереження за дією особи під час перебування її на лікуванні. Крім того, у 2016 році, я вже зазначала, Довга Марина Васильівна перебувала 3 рази також на лікуванні. За перше півріччя вона перебувала 2 рази на лікуванні з таким же діагнозом – гострий шизофреноподібний психотичний розлад, параноїдальний синдром. Коли вона закінчувала лікування, якби вона приймала підтримуюче лікування, тоді би захворювання не набуло безперервного перебігу. Забіжу наперед і скажу, що після 4-го разу, коли Марина Васильівна пролікувалася, і коли вона приїхала додому, це 25 вересня 2016 року, і вживала підтримуючу терапію, в неї практично 1,5 року не було повторення рецидиву. І коли мати Вікторія Іванівна звернулася в органи такі піклування, тоді, коли перебувала Марина Васильівна на лікуванні і говорили про те, як встановити опіку, як захистити інтереси дитини в даній ситуації, а потім відмовилася, сказали, ні, Марина Васильівна вже гарно себе почуває, то їй просто з органи опіки піклування сказали, ви до нас звернетеся, тому що такий діагноз, він полягає в тому, що є стан ремісії, а є стан загострення. Тому ніхто не ставить під сумнів, що зараз, може, Марина Васильівна усвідомлює, що вона говорить. Але коли є стан загострення, ось тоді вчиняються дії, які викликають цю небезпеку. Зараз, може, Марина Васильівна ні для кого небезпеки не загрожує, я про це й не говорю. А про те, коли в ніч з... ніч 28 на 29 липня 2016 року Ситницькій Вікторії Іванівні, це вже було вночі, коли прийшло її повідомлення, коли перезвонив рідний син Максим Васильович і сказав, що мені надійшло повідомлення, тобто йому Марина Васильівна надіслала вночі повідомлення, що я зараз буду душити свою маму. Він перезвонив матері відразу, Вікторія Іванівна, каже, що у вас там відбувається. Вікторія Іванівна сказала, ми в принципі спимо. Але в цей час Марина Васильівна забігла в квартиру, накинулася на свою матір, яка чудом нам вирвалася. Ось, фактично,
Марина Васильівна, коли стадія загострення, вона не розуміє, що вона чиняє. Вона чує різні голоси. Вона вважає, що їй є звідки став голос, що треба, що мати їй хоче заподіяти зло, що мати її хоче отруїти, не тільки її отруїти, а й її доньку, що вона там вчиняє якісь дії. Розумієте, справа в тому, що Марина Васильівна після ось таких своїх, ну, що мати хоче її там отруїти, вона дуже багато, вона викидала всі речі з квартири, меблі, одяг. Вона замовляла дуже багато меблів, які привозили до квартири, і потім вона ці меблі не приймала. Ну, тобто дуже багато є дій, які Марина Васильівна чиняє, і які, ну, дійсно є реальна, реально можна сумніватися в тому, що ця, що Марина Васильівна є повністю фізичною, фізично-психічно здоровою особою. Крім того, Вінник, представник Духи Марини Васильівни, повідомляє так впевнено ті дані, які, ну, взагалі не відповідають дійсності. Саме в ніч з 28 на 29 липня 2016 року відбулося загострення психічної хвороби, відбулася небезпека для матері, яка перебувала разом з своєю донькою в квартирі. Була викликана працівники поліції, які, побачивши не зі слів матері, а побачивши саму поведінку Марини Васильівни, вони викликали самі бригаду швидкої допомоги, і щоб завезти Марину Васильівну в психіатричну лікарню. Не Вікторія Іванівна викликала, це були працівники поліції, тобто це люди, які, ну, як, от я кажу, працівник клініки, вони не є зацікавлені. Як працівники поліції, які перший раз бачать матір, можуть відразу зацікавитися даною ситуацією. Вони дивляться, це представники правоохоронних органів, вони виїхали, вони подивилися на є поведінку особи і вчиняють певних заходів, передбачених чином законодавства. І тому була викликана швидка допомога, яка доставила до медичного об'єднання психіатрії Марину Васильівну, от, яка лікувалася. От, з історії хвороб, які, я дуже сподіваюся, що суд витребує, буде видно всі на спостереження лікарів, які відбувалися за період лікування. Ну, насправді, зараз, мабуть, мати все-таки краще, бо я представник, я також не була там. Мати, може, краще зараз розкаже Вікторія Іванівна, що відбувалося, яку загрозу її донька несла, як для неї, так і для своєї доньки. Однак, я хочу сказати, що рішення Подільського районного суду про примусову госпіталізацію, воно є законним у зв'язку з тим, що воно було прийнято на підставі обґрунтованої заяви медичного об'єднання психіатрії в місті Києві. І до нього були підкладені висновок, комісійний висновок лікарів-психіатрів. Це ті лікарі, які наблюдували, які спостерігали за Мариною Васильівною. Це ті лікарі, які надавали їй медичну допомогу. І крім того, мало того, що рішення є законним, прийняте обґрунтовано. І завдяки тому, що було це рішення, Марина Васильівна пролікувалася, приймаючи терапію на півтори року, в неї не було рецидиву. Однак 10 квітня, в зв'язку з тим, що вона перестала приймати препарати, в неї знову відбувся рецидив, і 10 квітня вже з'явилися якісь особи з громадської організації, незрозумілі особи, які налаштовують Марину Васильівну проти своїх рідних, вони обмежили її спілкування з матір'ю, з сином. І зараз, на сьогоднішній день, стає питання, так хто хоче заволодіти майном? Так, може, представники ті зараз особи, які знаходяться біля Марини Васильівни і налаштовують її проти своїх рідних, може, в них є якісь, я не буду казати, злочинні наміри, а може, в них є якісь неправомірні наміри щодо Марини Васильівни? Поясню, Марина Васильівна не є власником повністю квартири, гаража, машини, про яке говорив представник Вінник. Особа говорить про те, про що в неї навіть немає доказів. Квартира, де живе Марина Васильівна, вона належить по одній третій трьом особам. Це її доньці, її свекрухи, тобто мами, бувшого чоловіка, так само, як і інше майно. Про яке заволодіння майно розповідає представник Вінник. Закидають органи поліції заявами про вчинення кримінальних правопорушень. Вказують, що особи вчинили злочини, а саме Максим Васильович, Вікторія Іванівна. Однак, хочу наголосити, що в нас є також відповідальність за подання неправдивого повідомлення про злочин.
І на сьогоднішній день, якщо дійсно органи судового розслідування дійсно розбереться, і невідомо, як ще ця вся ситуація просто буде по відношенню до ось цих представників так названої незрозумілої громадської організації, які беруть на себе роль лікарів-психіатрів і визначають, чи є людина психічно здоровою, чи є вона психічно хворою. Тому вважаю, що рішення є законним, було прийнято на підставі всіх документів, які не передбачали, як норми цивільно-процесуального кодексу, який керувався суд під час прийняття цього рішення, так і на сьогоднішній день. Тому апеляційна скарга є необґрунтованою, а рішення є законним. Прошу не зрушити вас. Заінтересовані особи списком тільки. Я хочу сказать, что моя дочь болеет с 2001 года. В 2001 году она с мужем обратилась в клинику Воронкова Георгия Дмитриевича, вот, который наблюдал ее в течение 10 лет. Она сознательно выполняла лечение, все рекомендации психиатра, принимала лечение. Даже когда случилось, что в 2012 году умер муж, и она осталась одна с ребенком, и ребенок как раз только начал первый класс. И, значит, получилось так, что она мне дала номера телефонов этих психиатров. Я как-то не касалась мужа, в основном поддерживал ее. Когда был момент обострения, мне незначительно было, она сама звонила врачам, говорит, тут мне плохо. Ей назначали, там, говорили, прими дозу больше, там лекарства прими меньше. И муж за этим контролировал. Когда в 2012 году его не стало, значит, решили все семейно, что я должна находиться в нее, потому что она у нас ребенка, ей тяжело. Пусть работает, слава богу, что она еще работала, все было хорошо у нас. Мы боялись обострения после смерти мужа, прошло все нормально. Через 3 года, в 2015 году, получается первое обострение. Я даже не знала, как может протекать эта болезнь. Симптомы были такие. Первое, что отказ от еды. Вот, что претензии ко мне, что я ее травлю, что я подсыпаю ребенку в воду, категорически запретила ребенку кушать дома, сама не принимала еду, под кроватью держала в себя там какие-то продукты, ребенка с сумки кормила, то ли суп какой-то сырой донесла и быстро покормила, все выбросила. Вот, выбрасывались все продукты с дома, с холодильника, все лекарства выбрасывались. Даже вот белье. Все белье было убрано, одеяло, это все было отравлено, покупалось новые большие партии. Я говорю, куда это все, зачем, у нас же их полно, зачем ты тратишь деньги? Вот, вот это все отравленное, стены обработанные. Спрашивает врач, когда приезжал, а чем тебя мать травит? Биологическое оружие применяет. А сколько лет она тебя травит? С утробы матери она меня травит. Вот. И запрещала ребенку. Ребенка промывала постоянно, были постоянные вызовы полиции по каждому вопросу. Вот вы дежурьте у нас, приводит участковый, дежурьте у нас, потому что вот мне угрожает опасность. Где? На работе травят ее, на работе травили. На меня давят люди Януковича, поэтому я травлю ее, травлю ребенка. Потом уже пошли другие версии, что я хочу завладеть имуществом. Вот. Выбрасывались все вещи. Потом в одно время она собрала все вещи в пакеты, уложила их. Вот. Иконы. В доме горели свечи, по 8 свечей. Это храм Божий, квартира. Стояли иконы. Внучка потушила, слава Богу, что свеча загнулась и загрелась икона. Вы бы пожар, если бы она не знала. Я прошу, говорю, Марина, нам дышать нечем. Возле лифта идешь, как церковь, запах идет с комнаты. Нет, это пусть будет, это храм Божий, моя квартира. Туда панихиды, вот так вот были эти продукты разложены, цветы дорогие покупались. Вот. Просто ну, поведение действительно было. Я не знала, с кем мне проконсультироваться. Мы просили, говорили, давай пойдем к твоим врачам проконсультируемся, тем, которых ты наблюдалась. Нет, я не буду, не хочу. Потом как-то мы ее говорили, пошла проконсультировалась. Врач сказал, говорит, ну я ничего не могу подействовать, она отказалась принимать лекарства. Вот. Потом пришла домой и, как говорит врач, она упала в ступор. Ступор, или как она называется, она легла, никакая, вещи собраны, говорит, куда ты собралась? Собралась ребенка забирать, вещи забирать и куда-то уезжать. Я говорю, куда ты собралась? Я в командировку, все. Меня тут везде смотрят, всех машин боится, постоянно выскакивает на улицу, документы все с собой носит. Все с собой носит, портфель в эти
как они называются, вот эти, куда сдают кольца, там золотые поставала, ломбард. Все поотносила туда. Я говорю, там же тебе муж подарил кольцо, такое дорогое, забери. Нет, я считаю нужным, ко мне не касайтесь, все, собирала деньги, куда она выезжает. Ну, в общем, а потом все ей казалось, что я вот к внучке не подходи вообще на дистанции. Вот не подходи, ты ей подсыпаешь что-то, и это вообще было ужас. А потом мы спали с ночью, и она пишет сыну смс-ки. Вот внучка показывает ей сигналы, то ручку поднимет, то ножку поднимет. Вот. Говорит о том, что мать ей сейчас что-то сделает, я сейчас ее удушу. А я не понимаю, что такое. Поднимаюсь, она подскакивает ко мне, это на глазах у ребенка. Ребенок перепугался. Ребенок мне постоянно говорит и плачет. Бабушка, я же не могу, я ночью не сплю. Мама мне рассказывает о каких-то голосах, она слышит голоса. А я в нее спрашиваю, а что это, ты бабушку хотела задушить, что тебе голоса сказали? Она говорит, да, папа наркоман, у тебя бабушки наркоманы и сектантки в Белом Братстве состоят активные участки. Это постоянно внучка об этом слышит. Она плачет, говорит, брат у нее вообще преступник, тоже обижает, потому что крестный папа ненавидит моего ребенка. Вы все хотите, пугает ребенка, что вот они хотят, они тебя такие, они тебя хотят сиротой сделать. Ребенок плачет, бабушка говорит, это правда? Я говорю, Юля, ну не верь, говорю этим всем этим. Это время, она говорит. Ну, в общем, я не знаю. Потом она это, кидалась меня душить несколько раз. Потом ножом передо мной говорит, сегодня резать не буду, сегодня отсечение головы, а завтра я тебя, говорит, вот за то, что ты меня травишь, ты меня жизни лишила, с утробы матери меня травишь. Ну, я не знаю, тут еще столько можно всего говорить, что я говорю, просто я не знаю, или это болезнь, или это характер, или что, я не знаю, к кому мне обратиться и как нам быть, какие сейчас законы. Неужели надо собирать суды, чтобы определить моменты обострения? Когда она лечилась, пролечится, слава Богу, что ей медикаменты шли на пользу. Она была другим человеком. Как только идет обострение, а сейчас у нее такая пошла форма, что она как-то не воспринимает лечение. И когда она лечилась в больнице, заметили, что она выплевывает эти таблетки, выплевывает, выбрасывает. Поэтому ее выписывают опять обострение, только выписали опять, не могли ничего понять. Потом уже думали, лекарства они действительно уже и там самые слабые, самые сильные. Мы покупали, все родственники собирали деньги, с Москвы присылали мне сестры. Самые лучшие, безвредные, чтобы ей никакого вреда, ничего, чтобы ее вылечить, чтобы она была с ребенком. Вот, ничего не помогало. Потом уже врачи порекомендовали уколы. Как только начали уколы, пошла положительная динамика. И после выписки из больницы, последняя госпитализация, полгода она еще ходила, принимала участкового врача, ну, лечение как бы профилактическое, ей сказали принимать постоянно. Вот. Она потом резко отказалась и сказала, если вы будете, начала угрожать нам, вот, я радикальные меры, я подключу все средства массовой информации. Там, вот, что она сейчас делает? Я не знаю, какие это средства массовой информации, но так как со мной обращались, когда пришли меня выселять из квартиры, мать пришли выселять, и дали мне 10 минут, и стояли, давили на психику, и вот этот гражданин меня обзывал кобылой, на «ты», да что я говорю, мне приезжает патруль, они намного культурнее обращаются, чем вот эти вот защитники, которые нашла, попала в руки вот этих вот защитников, я не знаю, кто они. Так как они сейчас нас обвиняют, они обвиняют, не зная ничего происходящего в нашей семье, они нас обвиняют, уже сделали преступниками родную мать и брата родного. У вас есть собственность какая-то? У меня есть собственность, у меня есть где жить, я не претендую. Я помогала ребенку, помогала на квартиру, выделяла деньги свои, мы все сообща, и с папой, и я не претендую, я специально, я детям помогала. Ну, у нас такого нет в семье, у нас не такая семья, чтобы мы могли, чтобы я могла детей своих обидеть. Я наоборот им все последнее отдаю. Последнее все отдаю. И время, и здоровье уже посвятила, которое мне просто, я не могу этого переносить больше, что вот такая вот проблема у меня сейчас возникает. Вы зараз занимаетесь своим судом. Извините, пожалуйста, я еще добавлю, она слала угрозы, постоянные смс-ки, слала всем угрожающие. Вот есть Екатерина тут, как ее, Балашова, которая с ней раньше работала, она ей отправляла, эти смс-ки сохранились. Она угрожала брату посадить его, забрать ребенка у них, это все записи эти сохранились.
Жаль, что мы много уже этих... Она сколько писала смс, внучка говорит, бабушка, она заправляет телефоны на 400, на 800 гривен. Потом она обвинила банк, что у нее украли деньги с карточки. Потом она поехала в эпицентр, накупила тьму мебели, бросила эту мебель. Там не приезжают. Я говорю, где квитанция? Она мне угрожает. Если ты сейчас не принешь мебель, я на тебя сейчас патруль. Она постоянно меня пугала. Я патруль, я на тебя посажу, я тебя закатаю в асфальт. Я тебе ад сделаю. Ты не представляешь, что я с тобой сделаю. Я принимаю, говорю, давайте я хоть запишу, что я, говорю, принял. Тот человек расписался. Говорю, я же не знаю, может там чего-то хватать не будет. Она покупала по трое часов от ненужных на стены, запорную арматуру и все в таких количествах, я не знаю зачем, она все укреплялась, чтобы балконы были закрыты, включи свет, почему ты постоянно мне писала угрожающие смс-ки, отвечаешь головой за Юлю. И просто я говорю, это невыносимо было все. Понакупляла этих всех, сейчас она за полцены, внучка говорит, бабушка говорит, эта спальня стоит 8 тысяч, она ее за 3 тысячи, там не за сколько, я не знаю, куда она. Повыносила уже всю, всю эту мебель с дома. Все свои вещи она и сейчас, я не знаю, если с нее деньги уже требуют или что с нее требуют, я уже не знаю. Она все вещи с дома все распродает, лишь бы за какую сумму. А то надо было, вызвала комиссию, вызвала каких-то людей, они пришли, говорят, сейчас будем перетирать в доме потолки, потому что все отравлено, сейчас демонтаж и монтаж мебели. Всю мебель, которая в доме, надо повывозить, а вот ту, что она накупила, это все надо, потому что та обработана. И сказала мне, и попробуй только мне еще эту обработать. Вот. И вот эти все угрожающие смс-ки, и на работе точно так же было, всем угрожала. И работа она уже очень много поменяла, то, что она умница, да. Она закончила университет, все, ну, 22 года у нее началась болезнь. У нее началась проблема с работами. Вы посмотрите, сколько работ она меняла за год. Она долго ни на одной работе не работала. Постоянно у нее были проблемы. И постоянно говорили о том, что... она говорила, вот меня там травят, потому что я много знаю. А я говорю, Марина, ну держись работы, я тебя прошу. Если ты не будешь работать, говорю, мы же не проживем. А вы меня на ту работу, где меня жизни хотели лишить, а вы меня на эту работу. Сейчас она с большим трудом держится на этой работе, потому что вот кто ее сейчас там держит, а держала я. Она давно хотела с этой работы уйти. Она говорила, мама, я уйду, я там не могу, ко мне плохо относятся, вот ко мне постоянно претензии, меня грузят. Я говорю, Марина, терпи, ну хоть какие-то деньги, я говорю, Марина, ребенок, у тебя все. Нет, вот я, наверное, буду, я вот айтишница, все время айтишница на курсы английский. Вот ты меня недооцениваешь, я айтишница, не катаешь ты программистка, ты же не программистка, но это же тяжело для твоего здоровья. Ну пробуй, я же согласна была на все, хочешь, делай, что хочешь. Вот. И получилось так, что на этой работе, как бы ее лишили уже, ну, зарплаты уже, совсем мизерную зарплату, потому что у них не хватает совести, наверное, лишить ее. Потому что она сейчас ходит везде и говорит, что я ее лишаю жизни, что я не даю жизни ребенка, что я хочу имущество, это всем. И люди сочувствуют, идут навстречу, держат ее пока на этой работе, хотя она ее давно хочет уже поменять, она там уже еле держится. Вот за то время, как она была после госпитализации, она уже сменила их. 4 работы. Я уже просила, Марина, я тебя прошу. Там не нравится, холодно, там не нравится, не платят, там еще там плохое отношение. В общем, на работе мы нигде не проживаемся. Да, резюме у нее хорошее, она его везде рассылает. На резюме кидаются, потом по результату, к сожалению, мы долго нигде не можем работать. Нигде, потому что требует результат, за работу должны платить. И не такие деньги, как вы говорите. Вы прям все знаете, сколько она получала. Извините, пожалуйста, Лиса, это же меня перед души. Я просто слушаю это все. А меня оно накипело, я 6 лет вместе с ним. И с внучкой. Внучка действительно ребенок одаренный. И учится хорошо, и все, и я с ней занималась. Я ни разу не села с ней, ни уроки не сделала. Сейчас ребенок, говорят, все хорошо. Если ребенок в час ночи, извините, пожалуйста, в час ночи ребенок выставляет фотографии, ребенок покрасился, тут седые пряди, ребенка ногти черные, красные, белые. 12 лет ребенку разрешено все буквально. Ребенка суши каждый день, пиццы. До ребенка ходит та подруга, которая советовала ей там чуть ли вже, чтобы ее не изнасиловали там. Сейчас эта подружка ходит к ней, дома ночует у нее.
Вот. В общем, разрешено то, что раньше не разрешалось. Свобода действия ребенка. Она приходит, спит, ребенок сам себе предоставлен, чем занимается. Конечно, она уже более-менее за 6 лет, я ее приучила к самостоятельности. Потому что я говорю, Юля, у нас такая ситуация, неизвестно, как она дальше развернется. Может, тебе придется одной с мамой как-то жить. Поэтому мы готовились вместе, чтобы она чуть-чуть и кушать уже себе приготовила и начала немножко там ее убрать за собой. И, вот такое. Конечно, да, мама сейчас выкладывается, стало очень заметно. Ее поддержка, группа поддержки ведет с ней очень большую работу, очень. Она постоянно звонит, по каждому моменту она на телефоне. Как только мы хотели семейно поговорить все проблемы, тут же сразу, вот мой брат тут приехал, вот эта мать меня хочет в психушку, постоянные жалобы. Эти начинают, какую статью, вот по той статье они не это, вот по этой статье мы вас посадим, по той мы вас пересадим, сплошные угрозы. Это сейчас конек для Марины, конечно, потому что, я не знаю, или это идет, вот с 3 апреля у нее ухудшилось состояние, она начала мне по телефону уже угрозы. Ты уйдешь отсюда с синяками, с побоями, вот, я тебя закатаю в асфальт, я тебя устрою в ад. Она даже предупредила консьержа в доме, если я появлюсь сюда на порог, значит, консьержки даже записали телефон, говорит, что, то есть слово это, чтобы не забыть, как она сказала, тут будет такое месиво, говорит, если вы ее сюда пустите на порог. Вот. Постоянные угрозы продолжаются. Что дальше ожидать? Я не знаю. Извините, пожалуйста, что я задержала. Извините, пожалуйста, есть вопрос. А мать покойного мужа, которая собственник 1/3 этой же квартиры, она не может там проживать, чтобы, ну, в своей 1/3 проживать вот с ними, чтобы, ну, как-то контролировать состояние здоровья. Вы знаете, дело в том, что она категорически вот, с преподнесением этих товарищей запрещает нам туда вообще заходить. Запрещает. Та собственница сказала, вот, представитель, что 1/3. Да, 1/3. Ну вот я не знаю, вот, они утверждают, она там не прописана, она не имеет права вообще там находиться, понимаете? С мамой запретила вообще внучки. Внучка сейчас ходит, боится. Если она подошла бабушка, обняла меня, она уже, ой, мама, смотри, ой, мама. Вопрос был, не хочет проживать с бывшей свекровью в этой квартире? Надо мне ее спросить. Или все-таки нету собственности у свекрови на эту квартиру? Она является как бы наследницей. Зарегистрирована 1/3. Нет, зачем вы даете пояснение, что квартира принадлежит по 1/3. Ну вы же давали, кто давал пояснение? Я говорила еще. Ну вы же Ее властником цієї квартиры. Потому что ее муж умер и крылась от спадкування. И так, конечно, и вона еще не є навіть власником. Її третій, як це спадкування? Юридически хто собственник этой квартиры? Юридически. На сегодняшний день. Значит, ну, получается, как... Одна друга вашої доньки, одна друга покійного її чоловіка. Все, тему закрили. Сідайте, слідуючий, заінтересований. Це Писки Максим Васильович, я є братом Тупо Марини Васильовни і хрестним батьком Юлії Дмитрівни. Значить, я хочу заявити, що багато всіх звинувачень, я навіть не хочу коментувати, бо вони не ґрунтуються на якихось противних даних і доводах, і тому, щоб забирати під час суда, можливо, не коментувати. Я завжди був з моменту одруження Марини з її чоловіком. Фактично спостерігав, коли вона наблюдалася виранкова і допомагав постійно чоловіку там ходити на співпесіди, коли ми її водили і так далі. І завжди це завдання було, скажімо, вирішувалось чоловіком. Чоловік контролював прийом таблеток, чоловік контролював всі прийоми психіатра. Потім, коли чоловік помер, вона просто відмовилася пити всі лікарства і так далі, і ми почали звертатись, звернись хоча б до іншого, якщо ти не довіряєш цим. Вона зверталась до інших, і навіть в момент загострення, ось в мене є навіть ці смски, коли вона маму тоді душила. Мені врач навіть вислав смски, що похоже мені Марина Шльоточна розділи сообщення, беруся всім, я не хочу, щоб її наблюдати, я не хочу
больше не сможет ответственность, пожалуйста, как бы зафиксируйте. У меня даже это смс сохранилось. Далее, в моменты заготовки настолько бывали серьезно, что у меня на запись, вона родственники, враги, вона говорит мне, я тебе посажу, те, что ты сделал, треба які гроші. Я заявляю, що не треба ніякі гроші, я постійно допомагаю, тому що я постійно працюю. І коли вона була непрацездатна, я постійно платив гроші і за їжу, і за утримання дитини. І навіть, на речі, всі дитині купували, тому що вона, на жаль, не змогла нормально забезпечити дитину. Це моя рідна сестра, я її дуже люблю. Але те, що появляються ці хвороби, ми можемо їх впливати в законний спосіб. Ми звертаємось і в свою допомогу, ми звертаємось тільки в поліцію. І ми не є фахівцями. І все те, що було озвучено, я не буду повторюватись. Це дійсно було зроблено в правовий спосіб. І суд на моє переконання прийняв неправильне рішення, тому що в той час, якраз 1 вересня, коли вона зачинила з дитиною, приїжджала навіть МЧС з драбиною, хотіла вже цифіксована, хотіла вже з драбиною доставати дитину, тому що вона такий шокинг, атеотично, по-моєму, називається, коли вона задихатись почала від плачу, вона говорить, мама, відпусти мене, чому мене зачинили. Приїхала поліція, приїхала навіть психіатрична допомога. Потім допомога дитині, яка давав їй допомогу, що та допомога, це зафіксовано в суді. Особи, які зараз проводять якісь доводи, скажімо так, вони взагалі ці особи, це є саентологічна організація, які взагалі не визнають психіатрію, як взагалі якусь науку і так далі. Якщо в світі звернутися в практику і подивитись практику рішення судових процесів організації, вони фактично мають імідж якраз таких ошустів, які відстороняють своїх родственників, особи, заводять вони кримінальні справи і далі чи оформляють опікунство, чи заволодіють метою заволодіння майна. В принципі, ми бачимо, що зараз ця ситуація відбувається тут. Я зараз знаходжусь на стажуванні за програмою урядової Республіки Польща. Я думаю, що вони побачили, що я знаходився тут, можу допомогти своїй сім'ї. Вони в цей момент написали дуже багато заяв до правоохоронних органів. Начебто я вкрав спочатку одну суму, потім другу суму, потім третю суму, які не підтримуються ніякими доказами, нічим. І фактично відбувається хвіст на родину зараз. Вони мені 18-го, коли прилітав, що поспілкуватися з Мариною, тому що мені мама сказала, що зараз мене виганяють з квартири, виганяють на вулицю. Я приїхав ті 18-го, щоб поговорити, ми всі сім'єю приїхали. Вона, Марина абсолютно не хотіла зі мною розмовляти, дзвонила цим людям, вони сказали, що виходить поліцію. Поліція, навіть вона вже не приїжджає, тому що в день по 20 випадків, по 15, по 20 випадків поліції Марина виходить. І тому зараз вона є прекрасною людиною, вона моя гарна сестра, але лікувати її можна тільки в законний спосіб. І так як ті переживання, ті знущання, які відбувалися, це взагалі навіть важко словами сказати. І зараз мама, має 60 років, і вона фактично, допомагаючи їй 6-7 років з дитиною, з харчуванням, з усім, вона ж не виховала нічого, вона дитиною не займалася. Мені больно це говорити, коли це дійсно було. І навіть коли вона перевела її в школу, в нашу школу, ліцей, да, ми всі родственники мені взяли, щоб підтягнути її, щоб її звідти вже не вижили, щоб ребенок травму не отримав. Багато психологів, до яких вона зверталась, навіть вони їй радили, щоб вона дитина до психолога провела, тому що дитина постійно це слухає, вона не може засипати ночами. Нормально. І зараз навіть вона нам дзвонить, говорить, що коли це все закінчиться, тому що вона не відпускає мене до дитини нас. Ну, взагалі, навіть спілкуватися, я прекрасним батьком, я не можу спілкуватися. За рахунок яких там заслуг та заслужена людина, Марина, я завжди не сумнівався в її заслугах. Але коли хвороба нас прибуває, дійсно, це просто треба побачити. Це просто жах. І тому
я, ну, юристи все правильно тут обґрунтували, єдине, я не погоджуюся з доводами, обвинуваченнями тієї сторони, тому що вони не мають підстав. Я не знаю, яка ваша мета. Я вас визивав на розмову. Я 18-го говорив, нехай приїдуть твої юристи, давайте ми до вас приїдемо. І що ви хочете взагалі? Я не розумію. Ви зараз мені говорите, вони взяли генеральний будинок сьогодні. Сестри на представництво, навіть там ВСБУ, в опікунській завідах. І зараз пишуть стільки різних заяв, які просто практично не мають ніякої підстави під собою. І фактично я не даю оцінку як лікар, але як нормальна людина, це просто, ну, це просто навіщо це робити. І якщо ви хочете допомогти моїй сестрі чимось, да, то давайте разом їй допоможемо, і не треба цього всього робити. А якщо ви хочете, маєте якісь інші інтереси, то я вас закликаю, що ми як сім'я не дамо відповідь своєї сім'ї, не моєї хресниці. І саме для того ми звернули до юристів, щоб просто протистояти діями. І я не буду вас називати причиною того цероповання, я не маю права про це встановити суд. Але ви знаєте, що це моя рідна сестра, це моя рідна мама, то моя рідна племінниця. Я відвідую їх не так. Дякую за увагу і я прошу залишити рішення суду 5 числа в тій редакції, і вона була прийнята правильно, тому що тільки правильні підстави дають нам змогу нормально, в законний спосіб звертатися і лікувати, коли виникають, якого спеціалістів говорять, що потрібно лікування. Дякую. Шановна колега, можна запитання? Запитання апеляційним судом передбачено. Судді, я прошу надати мені можливість надати пояснення з приводу висказаних. Яке пояснення не передбачено, сюди як сторона. Я не риск за першу інстанцію. Який він тут? Технічна перерва буквально 5 хвилин чи 10. Thank you.
подумаєш. Для мене це завершення смерть. Ми поставили діагноз ішемічна хвороба серця. Значить, міліція прийняла все це дійсно, всі документи, все. Міліція зробила 4 тижні за моє діло, тому що спеціально вчився в цьому жінку. Вот уже прошло 4 года, и так как, получается, случилась уже такая ситуация, но я пошла сама в районное дело полиции, и мне только спустя 4 года закрыли это дело, и сказали, что я не имею случаев смерти. Когда у меня был муж, родственники окружили меня заводы, но я теперь понимаю, что это заводка повышена. Они забрали мне ключи от квартиры, забрали ключи от сейфа. Значит, в сейфе у меня деньги, которые я собирала в Значит, и произошла первая специализация таким образом. Значит, правда, мы убили мои квартиры. Мы стали искать помощь. На основании чего? На основании того, что в 2001 году, когда мы еще с мужем только поженились, мы пошли в гости. Да? Муж и я пошли в гости к моей коллеге, скажем так, по работе. Когда мы немного вышли в финал, у нас случилось пополнение рассудка. Когда на работе все смеялись, мы говорили, сделали так, чтобы у меня ваша пропала. На протяжении нашего жития с мужем, скажем так, я теперь понимаю, что меня кормили какими-то веществами, которые влияют на центральную нервную периферическую систему. И я узнала, что муж и его родственники состояли в семье. То есть вот такие вот были дистанции, скажем, выходки. Я как могла, меня кормили нейролитиками, наблюдали частных психиатров. Значит, частные психиатры очень сильно страдали, по анамнезам слушали. Там человеку дверь открывали, посадили его на нейролептики. Человек за последний раз там начал что-то нормально, выключил свет, зашкурил все шторы, назвал меня дочкой и выключил свет. И я говорю, так какой у меня диагноз, Евгений Георгиевич? Он говорит, где мое дитя? Я говорю, где? Где дома? Понимаете? Вот. И, значит, так получилось. Естественно, значит, меня придирался ко всем каким-то моим привычкам, моим действиям. Все она надела, и мама никогда подобна. Все каким-то несвойственным человеческим каким-то, знаете, деянием. Я не так встала, я не так туалет ходила, я не так что-то сделала, не так, там, понимаете. То есть, и они меня опять в психиатр повезли. А я как раз работала главой Средней Украины, депутата. Вот. И я так понимаю, что моя мама очень хорошо его знала, потому что он так, Виктория, здравствуйте, дорогая, привет, это тебе не передавали большие, понимаете, друг другу. Вот. И началось дома, значит, мне подсыпают какие-то вещества на нервную систему, и на работе, в воду, стаканы обработанные. Значит, и вот это началось, а у меня желудок сохнет, по 5 литров воды почки не устанавливается. Вот, ну, короче, это сердцем отдыхает, вот, если так сказать, понимаете? И вот врачом, это ты говоришь, больна, тебе надо к психиатру. Повезли меня к психиатру, пока частному, то есть ковида вагула пока еще не была к этому причастна. Вот, психиатр, в общем, я так понимаю, что психиатра реально купили, потому что он, знаете, он говорил, ты будешь пить нейролептики до конца жизни, даже если, понимаете, она не чувствовала себя как овощ какой-то, он месячных у тебя нет, мы все живые люди. А зачем тебе месячные? Правда, зачем женщине месячные? Да, ну, вот так, да, если пошло месячные. Вот, значит, если ты сейчас знаешь, что я не реакция, то вся ночь, через 2 недели, у тебя будет обострение, тебе будет плохо, понимаете? Они даже контактировали, они даже понимали, какие будут симптомы, потому что понимали, что я как бы могу кушать, как говорится, да, у них дома, и опять это будет ходить на центральную нервную физическую систему. Вот, правда, приводят какие-то таблетки. Значит, под видом респектива. Вот. Значит, я, знаете, выпиваю эту таблетку, она меня расслабляет. Выпиваю эту таблетку, я выпиваю эту таблетку, у меня начинается уже чаша тахикардия. То есть сердце, сколько у меня начинает биться, я говорю, я вас умоляю, я сейчас буду... Они все приехали, такие добрые, мама, брат, невеста приехала, дети. Я говорю, у меня сердце заходит, вот так, что у меня никогда, я же пила с нейролептиками, у меня были перезоны, никогда такой тахикардии не было. Я говорю, где ты их купила? Ну, я купила там подешевки где-то, где перезоны. Вот. Значит, и тут я вызываю 103, потому что мне плохо, это первый раз, как меня в эту поклону направили. Приезжает
обычный врач. Вот. И мама говорит, мама спрашивает, почему такая кардиология, мама говорит, ой, это я, говорит, свои таблетки, наверное, я нечаянно, говорит, дала, вот у меня авточитология, у меня, говорит, ритм сердечный занижается, я, говорит, тебе поправляю, да, это, наверное, я имею такой, дала другой, но это ложь, сплошная ложь была. Вот, понимаете, если бы я выпила четверку, посоветовала мне вот этот психиатр, сейчас бы можно, то я бы полностью отдала, потому что, ну, там, действительно, уже после рископа был толкать. И тут, значит, на основании этого, на основании внутри, мама рассказывает, что я наблюдала как психиатр, там, что вот такие вот были у меня симптомы, вот, и тут вызывают больницу Павлова. Вот, и причем... И что ты вызывает? Что ты вызывает больницу? Вот, ну, вот, пока не помню, она не знает. Вот, пока приезжает к маме Сапанова, мама не мажет и здесь под носом чем-то смажет, и, в общем, гибрид кучу принесла, и сливы там, и все. Я уже честно вам скажу, я уже просто вот, вот так вот лежу, да, и все слышу, просто все слышу, что будет дальше. А у нее постоянная эстонация, без перебоя, с кем-то она общалась. Вот, постоянно она смотрит вот эти истории, заседания, где вот это дети, знаете, там, ну, детей отставила, где они там, где дома издают их. В общем, постоянно у нее вот это, она больше ничего не смотрит. Это у нее самая любимая передача. Вот. И тут приезжает Раниса Павлова, значит, еще до Раниса Павлова она звонит, говорит, давай, заберите ее уже быстрее, сколько я могу ждать. Вот. И тут меня забирают в больницу Павлова, вот, отбирают абсолютно все. То есть телефон, ну все, абсолютно я приехала здесь. Вот и в больнице Павлова начинается. То есть, понимаете, я человек по неволе, потому что я работала уже буквально назад, и видите, издевались просто. Я опять же таки, я писала, что медперсонал уж каких-то благотенций не имею, но на медперсонал было давление, понимаете, это люди просто по неволе. Было давление, я чуть в больнице Павлова не умерла. То есть там, получается, и вас передала меня, как я обращалась, говорю, пожалуйста, скажите мне, зачем вы это делаете? Я нашел лабиринтов, совершенно мне не подходит. Мне дают лабиринтов, и у меня начинаются вот эти мышечные дисфункции, глаза крутят меня, вот, я говорю, мне не нужно одно. То есть мне, например, не нужно абсолютно никаких препаратов, я здорова, я не больна. Я сейчас была такое время работы, что вы себе представить не можете. Я на двух работах работала, если я всю Украину, ну, работала во всей Украине. Пусть люди расскажут, как я всегда работала. Я с европейским сообществом работала, понимаете? То есть пусть люди расскажут, как я работала, если бы я в таком состоянии, как мне написали шизофрении, да, вот, ну, я не знаю, кто может работать в таком состоянии, вот по такому диагнозу, вот так вот, как работала я. Вот. И, значит, больница Павлова, значит, дарит мне аллоперидол, мне стало плохо, говорю, пожалуйста, дайте мне циклодол, это корректно, чтобы вы понимали. Мне это циклодол, дайте два аллоперидола, мне очень-очень стало плохо, я уже пока иду, уже полгода горячий, если честно, я кричала, помогите, помогите, я умираю. Я давала глаза на кровати, закрыла глаза вот так вот рукой, вот, и лежала, наверное, минут 20, пока ко мне подбежала медсестра и сказала, что доны твоей маме, хай его на тебе Махнеди сказала в школу, понимаете, то есть я не пойму, то ли мама действовала, то ли работодатели лучше действовали, вот так вот на медперсонал, вот, плюс спрей всевозможные отзывались, тоже я от этого страдала, там мало передовольствий, люди, которые там лечились, да, допустим, ну, у меня была нехватка еды, потому что меня посадили на нейролептик, я эти нейролептики, чтобы вы понимали, они очень аппетит нагоняют, вот, и мне постоянно делают кушать, и мы вот делились даже между собой там едой, между больными, да, и вот со стороны больных даже откровенно я только на когда поступала, когда вот первый раз было, это вообще было очень, очень страшно, вот, и я тогда, слава богу, еще тогда работала, у них на таксофоне служба 102, сейчас вообще все отключено, все закрыто. Я тогда вызвала службу 102. Вот, эта служба 102 приехала, вот, естественно, показали справочку, естественно, служба 102 вообще не разговаривала со мной, то есть, да, у меня есть дочь 10 лет, совместная дочь с моим умершим мужем. Я вам объясню. Значит, смотрите, ситуация такая, что... Сейчас я... Значит, в силу того, что мать не создала условия дома, да, психологически и психикой, что я кушать не могу дома, да, вот. Она же их создала, понимаете, и, ну, бьет себя же, как говорится, по больному месту. То есть создала такие условия,
повістки того, що я дома ніч не могу, я просто став внутрі і хожу з водою постійно. На шайдер просто з своїх гостям на проводи ще вкладаюся. Вот. Значит, получается, зачастую то, что есть ребенок, она мне не разрешает. Вот. А иногда, значит, на работе, когда я так разговаривала, все время у меня дети, потому что разговаривали с детьми, я говорю, всегда приятно, я прихожу домой, мне ребенок, говорю, оставляет на тарелочке, говорю, ну, просто, наверное, отказывается есть, говорю, там кусочек какой-то еды, говорю, они еще долетают. И вот, вы знаете, они, ну, как бы говорили, по этому поводу я пришла, и я начала, и начали Юлю заставлять, там, мой ребенок, оставлять еду, кстати, вот, на тарелке. Я начала есть эту еду, и мне становилось плохо. Вот. И, ну, и мама начала, понимаете, тоже на кровати, а спит с моим ребенком в спальне, мне туда воду не дают. Когда-то она не стала с лошадью в 11 часов ночи, вот, и поставила тарелку ребенка, едой в комнате, не, я говорю, мама, что ты делаешь, 11 часов ночи, какая кормёжка, готов лазерин. Вот. Но я даже не знала, что это такое, мне потом сказали, что это готов лазерин. Вот я теперь понимаю, что лазерин, наверное, добавляется в какой-то дозе, наверное, мне, потому что это действие реальное, на моё самочувствие. Вот, и вот она, и она такая, знаете, сидит и говорит, Ольге, говорит, еще час не пришел, еще после ребенка. Представляете, я начала за ребенка, я начала правду писать с мастерью Максим, Василий, мама ищет, и вот так вот, она, я сейчас как понимаю, я так аккуратно толкнула на кровать, говорит, я говорю, я сказала, ну представьте, что бы мать сделала за ребенка, ну рука прикладка не была. Вот, и тут брат приезжает, и опять меня отправляют за ним спокойно, то есть идет манипуляция ребенка, чтобы вы понимали. Потом, недавно моя мама очень любит собирать все бутылки по 0,5, которые я пью. Я покупаю выборочно, где я считаю, нужно бутылки там по 0,5, смотрю, и пью. Ну, чтобы вы понимали, я купила выборочную лагерь, и обычно я сплю с пакетом, ну, сплю с водой, с пакетом. Она такая, я ее оставила просто закрытую, думаю, закрытую, думаю, не то, что я не трону, понимаете? И что вы думаете? Значит, я нахожу эту выборочную лагерь в детском пакете. В детском пакете купила деньги, чтобы я ей куклу купила, она ей мама купила, мне купила, хорошо, школу закончила, ей купила, чтобы ребенка вот так там эмоционально, знаете, стресс убрать, потому что ее бывают, и детдома бывают, и вообще, я вам расскажу, потом эту среднюю маму специализацию, чем бывает. Вот, и я выбиваю выборочную лагерь за печатку, чтобы вы понимали, в сумке ребенка, вот. И у меня начинается не очень плохо стало. Мне так плохо стало, и вот если бы, я вам скажу, не удалил конфет, который сейчас мне мешал, вот, мне, который действительно сейчас заведен и здраво, что они детей руки не поднимают с колен. Вот, то я бы, вы знаете, тоже душу отдала. Я лежала полдня, принимая эти таблеты, чтобы вы понимали. Вот, чтобы вот эту вот, и вот, кстати, вот это самое, а если бы ребенок выбил, вы понимаете, как она уже, вот, то есть я сейчас ставлю под вопрос, меняем вообще психологическую, психическую мамушку. Понимаете, что я думаю, да. Марина Васильевна, скажіть, будь ласка, це ви от, почули свій виступ в суді, свої пояснення в першій інстанції, так? Суд правильно, колегія судді правильно зрозуміла про те, що ви скажете в суді на те, що мати щось вам сипала в воду, так? Так. І в їду, і ви були своєю водою весь час. І знаєте, так, її насторожувало, от, навіть в квітні, да, чому вона почала звертатися до психіатрів, от, її не влаштовує, розумієте, коли я переходжу на свою їду. Це для неї вже такий, знаєте, агресивний такий момент. От, якась така, ну, навязчива ідея, дозвольте мені російською сказати. Тобто, якщо я не приймаю її їду, то у неї вже немає маніпулювання мною, розумієте, то есть у неї немає вже, ну, скажем так, дальше, чтобы меня подсадить на нейролептики, чтобы я такая же была податливая, как раньше, чтобы я совсем соглашалась. То есть, понимаете, у меня уже нет воздействия на, как бы вот,
через еду, например. Поэтому сразу у нас похватилось, и давай меня опять на Миропольскую везти. Но в моё уже терпение, честно говоря, закончилось, и я, естественно, подключила уже комитет по защите прав человека, потому что, ну, это терпеть, вы понимаете, это реальная навязчивая идея. И вот действительно, мама, остановись, брат, остановитесь. Вот. Нет, они вот оспаривают, они пишут ложь, там, что я там какие-то смс-ки сейчас пишу, там, что я вожу бомжей там в квартиру, что, ну, в общем, вы понимаете, ну, все прочее, ситуация, конечно. Ну, те, що зараз нас поки що не цікавить, тому що ми ж те рішення переглядаємо за 16-й рік, ми нинішні ваші події, ми то есть очень, очень ей нужен, да. А? Я прошу прощения, очень ей нужен доступ в квартиру ко мне, понимаете? То есть, да. СМС-ку вы писали, кто сказал, что вы послали ночью, так? А не, мама послала, да, по СМС. Про те, що ви погрожуєте мамі. Чи є ця смс-ка, чи досліджував її хтось, чи з якого телефону вона кудись відправлялася? Хто нам яку смс-ку кому послав, щоб брат злякався і почав перезвонювати мамі? Чи посилали ви якогось звіста смс-ку в той вечір? Єдине, те, що я повідомила брату, це те, що загроза Юлі зараз відбувається, бо мати хоче щось їй підкинути. Вона, ну, вона реально нажарила яичницу пол 12 ночи, вот, и с этой едой зашла в спальню к ребенку, где он спал. Вот, и она пыталась как бы ее накормить, понимаете? Я говорю, мама, что ты делаешь? Она так смотрит на часы, пол 12 ночи, он еще час не пришел. Я говорю, мама, я тебя прошу, если что-то случится с Юлей, говорю, ну, ты же понимаешь, это не что. Мы заподозрили мать? А, она, значит, она, значит, она прятала у нее, во-первых, всегда в карманах куча таблеток. Вот. И вот она начала дробить эту таблетку, понимаете, в эту яичницу. То есть, понимаете, тем самым ей нужно было создать момент, чтобы очередной раз конфликт. Они же выводили меня из состояния равновесия. Они даже когда вот, да, 2 числа я явилась в психиатрии, когда пропали деньги у меня полностью, я сменила замок, то они же стояли... Вы сами пришли, я вылезла. Конечно, конечно. Я вы сама... пришли сами. Ну, мне позвонили психиатры, сказали, что Марина Васильевна, значит, у вас будут большие проблемы, вы еще не выписаны, понимаете, если вы не явитесь. Я явилась в 4-е отделение. Да. В 4-е отделение даже не заходила, потому что, ну, это все откровенное вранье, что они там посмотрят, что они переговорят, они реально закрывают и реально сразу все радикально как бы принимают меры. Я написала отказ, вот, потому что, естественно, мне юристы сказали, что вы имеете право написать отказ, и они не имеют права вас принудительно поместить. Вот. И не выслушал мои доводы, что пропали деньги, вот, что я сменила замок, потому что доступ матери и брата был в мою квартиру, что они стояли под дверью, выводили из состояния равновесия меня, кричали... Вы писали СМС-ку и кузнецку? Единственное, я уже не помню, писала ли я смс-ку, но я проинформировала, что, говорю, Максим, мама что-то затевает, говорю, и угроза ребенку, говорю, ну, приедь, я не знаю, что делать. Вот, и я прошу отметить, что мама частным образом наблюдалась у психиатра, я не знаю, что у нее там за розлады были, понимаете, то есть она все это скрывала, вот, она, ну, не говорила об этом никогда, вот, ну, я просто знаю, что где-то от метро Левобережная, там дальше есть центр, вот она ездила к психиатру, частным образом у нее были проблемы с психикой, она куда-то убегала лично, вот, она лично кричала на ребенка, она если с ней учила уроки, то она ее щипала, ребенок даже учителям начальной школы говорил, что, пожалуйста, там, если, ну, не пятерка, да, ну, по нашим еще меркам, я не говорю по 10-бальной системе, чтобы вы поняли, там, если четверка, то ребенок говорил, я вас очень прошу, не говорите об этом бабушке, говорит, потому что мне страшно, вот, и реально, вот, что случилось 1 сентября, я сменила замок, потому что произошла кража денег, да, вот, никто мне внятно ничего не смог объяснить, вот, и, естественно, мать с братом собрали группу поддержки в лице, как бы, свекрови моей, ее брата, вот, и они начали, естественно, вызывать там МЧС, и милицию, и психиатра, я не знаю, кого они там еще вызывали,
Естественно, ребенок еще не был проинформирован тогда, что действительно меня насильно помещали. Вот. Ребенок тогда еще не знал, но он смотрит такую картинку, да, мама вызывает там полицию, потому что украли деньги там. Мама вызывает полицию, потому что брат рукоприкладством занимается, да, когда это ж ужасно, это если мы находимся с ними в квартире, они меня просто загрызают, знаете, вот загрызают вот, таким поведением. Есть воли вот, зазомбированы, у них просто вот картинка, им смотришь и говоришь, да не нужно, ну остановитесь, услышьте меня. То есть люди вообще не слышали ничего, то есть у них только есть свое мнение и неправильное. Вот. И, естественно, ребенок ну, не был в курсе событий, да, ну, естественно, он понимает, что там бабушка, там дядя, да, кричит: Юля, выводи маму из состояния равновесия. Вот. Были звонки по телефону дочери, вот, угрозы. Естественно, ну, дочь это как бы ну, расстроила, вот, понятное дело, потому что ну, это же не укладывается в голове, что родные люди могут так поступать. Вот. Она начала плакать, вот, ну, не было там прям такого состояния, как они рассказывают. Естественно, чтобы успокоить ребенка, я уже реально открыла дверь. Вот. Ну, естественно, они же раздули это мероприятие грандиозное, понимаете, сразу там 103 приехали, посмотрели, говорит, ну, ну да, ребенок расстроился, там ничего такого не было зафиксировано, понимаете. И следует отметить, вот даже сейчас, значит, говорят, что приезжала полиция, зафиксировала какие-то угрозы, это все ложь, потому что полиция приехала, я, ну, и в присутствии психиатров, я начала писать отказ о ну, принудительной госпитализации. И брат полиции начал угрожать, что если вы сейчас как бы не примете наши доводы, то я сейчас напишу на начальника полиции на вас заявление. Вот. Сразу начал говорить, кто ваш начальник полиции. Вот. Мать сразу в моей же квартире, у нее это постоянно происходит, и в отношении психиатра, в отношении полиции, она уводит их в другую комнату, закрывает дверь и решает с ними вопросы, понимаете, как надо. Вот. То есть, ну, это постоянная ситуация такая. Вот. И, естественно, когда вот, ну, я сменила замок, да, мне в этот момент позвонили психиатры, это я еще не открывала дверь, да, ребенок еще ну, не плакал. Вот, и сказали: Марина Васильевна, если вы не приедете завтра к нему в психиатрию, у вас будут большие проблемы. Вот. Естественно, я приехала, я говорю, я не буду заходить на территорию, пожалуйста, выйдите. Я написала отказ. Вот, и после этого, значит, я уже ну, выхожу за территорию, вижу, за мной гонятся. Меня заломали, вот, забрали вещи, завели, вот, накололи до такой степени, извините, что я не то, что чувствовала, не могла прийти, извините, в туалет. Скажите, пожалуйста, а на работе теж вам щось підвішувало воду? Чи кудись там чайничка? Суд вас запитує. Да, були в засіданні, в суді першої інстанції про це. Я розповіли. Значить, смотрите, на роботі да, була реальна ситуація. Вот. Когда я работала, вот, и на сутки оставила воду, которую я пью. Вот. На следующий день я пришла и приняла эту воду, и мне реально стало плохо. Я как бы не придавала этому значения, вот, изначально, то есть думаю, ну мало ли там. Ну, я приняла адсорбенты, и причем плохо желудочно-кишечным трактом мне стало, с почками мне стало плохо. Вот. Потом ну, как-то опустилась ситуация, там проходит некоторое время, я брала в судочке с собой еду на работу. Тоже ложила ее на работе в холодильник, да, и сотрудники мои, да, там говорили: Марина, тебе надо кушать, тебе надо кушать обязательно, иди покушай, вот, иди сейчас возьми еду из холодильника. То есть вот, вот такие вот, знаете, натиски такие вот прямо заставляли, знаете, прям это так, ну, вызывало такое удивление. И вот тоже после принятия еды с холодильника, да, тоже у меня вот такая ситуация как бы произошла. Вот, и я выскочила за этими адсорбентами, да. Вот. И тут, значит, сотрудники сразу секретарю говорят: посмотри, посмотри, куда она выбегает. То есть, понимаете, такая какая-то ситуация, ну, странная, как бы, знаете, со стороны людей, зачем настаивать вообще, зачем. Вот. И так вот повторилось три раза, понимаете. И ну, я понимала, что я работаю
на такого, скажем так, влиятельного человека достаточно. И я на тот момент обратилась к брату, говорю, как мне правильно поступить? У меня голова светлая, я работаю, я полноценно выполняю объем работы, я тяну бифирмы, я работаю по мясному направлению, по кондитерскому, по молочному, по фармацевтическому, вот, зерноводство, корма, премиксы. И он, это у тебя от головы, это у тебя от головы. Вот. Психиатру немедленно, к психиатру, вот, и никакой поддержки, а такая вот, знаете, сплоченная круговая порука, то есть, да. То есть, противники ваши тоже были в целом круге, да? Да, ну это вот, да, на прошлое. Скажи, пожалуйста, а покійний чоловік, він дійсно звертався з вами до якогось частного психолога Воронина, Воронцова? Да, Воронцов. Значит, чому покійний чоловік так вважав за необхідно поступати з вами? Вы понимаете, там была такая ситуация, вот я рассказывала это вот в прошлом заседании суда, вот, что мы пошли в гости, вот брат, муж на тот момент и я. Ну, да, вот, да. И просто вот произошло, знаете, это нельзя назвать ситуацией вообще психического какого-то ненормального, необъективного состояния. У меня голова была светлая, понимаете, то есть почему они решили, знаете, меня лечить, искать психологов, думать, что я... решил ваш покійний чоловік? Ну, получается... Почав ще ви будучи в шлюбі. Ну, вони з братом, вони вправляють вас до психіатра. Приймали, да, з братом приймали. З 2001 року? Да, з братом приймали це рішення. Ну, я хочу сказати, що об'єктивно мать і брат, вони не можуть зараз оцінити, взагалі, скільки я там наблюдалась. Как я туда ходила, как я вообще принимала или не принимала я эти нейролептики, понимаете, и как вообще можно объективно вообще рассказывать какие-то диагнозы несуществующие. Ну, зрозуміло, диагнозы мы не будем зараз обговорювати, але ви дійсно приймали якийсь курс лікування? Вы понимаете, до того психиатра? Вы понимаете, это было такое, знаете, неправильное действие, да, но из-за того, что муж на этом настаивал, там какую-то изначальную терапию, я изначально немножко там попринимала, но потом я не сторонник вообще принимать эти препараты, я обходилась без них. То есть не было такой систематики, понимаете? Поки был живый ваш человек, вы его сейчас принимали? Нет, абсолютно. Даже когда умер человек, вот мать дает неправдивые показания, она просто не знает. Я не принимала абсолютно, и он умер. Я эту трагедию тяжело переносила, но я ее перенесла эмоционально. У меня светлая всегда голова была и есть. Вот. То есть я, я реально понимаю. Скажите, пожалуйста, вот этим решением, яке зараз вы скажете, спричинені вам якісь матеріальні именно збитки, матеріальні? Вы знаете, я даже сейчас не могу посчитать, если честно, сколько было причинено мне сбытки. Вы знаете, тут цена вообще здоровья моего, тут полжизни ушло, понимаете, если так вот разобраться и быть объективными. Я вот вчера задумала, думаю, господи, а я еще и не жила. И... Дивіться, в 2015 році ви лікувались добровільно. Ви оспорюєте цей факт чи ні? Конечно, я оспорюю этот факт. Ну, ви лікувались чи ні? Я лікувалась, но это все было примусово, уже в ТМО психиатрии. 15-го года? Да. Я спариваю диагноз, я спариваю все подключения. Диагноз вы можете себе оспаривать. У нас мова не про це. Мы в межах цієї справи не оспариваем жодних, ніяких не встановлюємо діагнозу. Це не наша взагалі компетенція встановлювати діагноз. Тобто суд виходив з того, що ви лікувались в 15-му році і лікувались двічі чи тричі в 16-му році до рішення суду про ваше примусове поміщення до лікарні. Суд виходив тільки з цих 4 випадків. Ну вот есть же больничные еще фиктивные, которые следует рассмотреть и действительно доказать. То есть есть где-нибудь экспертиза, что эти фиктивные лекарства? Вы надаете такие доказательства?
Чи є вирок про притягнення кримінальної відповідальності за підозру? Так, 24 мая я тільки узнала вообще о этих больничных, понимаете? Тобто на даний момент вироку? Нас вирок тільки цікавить. Винність особи, чи будь-який діяв, тільки вирок суду має бути. Вирок. І ще таке запитання. Вироку немає, не по жодній із тих справ, які ви порушуєте, так? Правильно зрозуміло? Ще не встигли, ми ще не встигли, скажімо, провести. Це не ви проводите, це суд буде врешті вирішувати. Проводить не треба. Я просто не юрист, тому проводить, може щось там. Може якось проведете слідство, може повинні. Напрошується ще одне таке запитання. Суд, ухвалюючи своє рішення в цій справі, і як пояснили представники позивача в цій справі, виходив також із наданих медичних документів, а саме відповідного висновку медичного, який надавався відповідними лікарями, психіатрами. Ваша позиція, що це неправильний висновок, що ці люди в зговорі з вашою родиною, але тоді виникає питання. Ну, мабуть, це ж не єдині лікарі-психіатри на всю Україну. Чому ви не подали до своєї апеляційної скарги якийсь висновок на спростування тих, чи то діагнозів, розумієте? Це треба спеціальні знання, що то неправильні діагнози були встановлені тими лікарями-психіатрами, з яких суд виходив. А ви, крім слів і крім заяв до кримінальних органів, на спростування, що ті лікарі не праві, вони не спеціалісти, вони дали завідомо неправдиві якісь діагнози, ви нам висновків спеціалістів ніяких не надаєте на спростування, саме такого плану доказів. Тільки є ваша думка, що лікарі невірно вам встановили діагноз, що всі з усіма в зговорі, і на роботі, і вдома, і лікарі там в зговорі, прям ціла група. Ваша честь, дозвольте, я дам право своєму представнику дозволити. Будь ласка, питання. Чому не надається докази на спростування того діагнозу? До вас уже зараз питання. Зараз, так, я вам дуже вдячна. Шановна колега, насправді вона звернулася вже. Звернулася до директора тимової психіатрії Мішиєва і отримано відповідь, що вони не проводять експертизу, і ми зараз звертаємося з цим. Вона просто не має юридичної освіти, вона не знає, як це все робити. Ми це все робимо зараз. І не тільки подано. Станом на день розгляду справи сьогодні. Ваша честь, ну це не так швидко робиться. Експертиза, там черга велика, там не так швидко це робиться. Ніхто ж не відміняв таке поняття, як надання доказів при розгляді тої чи іншої справи. Чи ми будемо на припущення щось вирішити? Ваша честь, ми не на припущення. Я хочу звернути увагу, ваша честь, що тут багато дуже говорила інша сторона також цього приводу, про все розказала про своє життя, але як можна підвести такий висновок, що всі ці доводи ґрунтуються лише на поясненнях Ситницького Максима Васильовича та Ситницького Вікторії Іванівни. Тобто лікар і психіатр, яка виступила лікар-психіатр... Ваші слова, ви знаєте висновок спеціалістів, що ті діагнози, вони поставлені тільки на словах родичів. Так. Що лікарі не врахували більш нічого. Ні її стан, який вони наблюдали 4 рази, бо ж ніхто не встановив ні підроблених лікарняних, нічого. Це все тільки ваші слова. Якщо ви просите суд, які докази покласти в основу рішення на спростування висновку мене? Перш за все, основний висновок – це її позбавили права на ефективну юридичну допомогу. Ми прослухали, вона просила суд відкласти розгляд справи. Ми ж не випадково включили запис. Ми взагалі в апеляції, нам вказівка Верховного суду розглядати справу 15 хвилин. Але ми судді, які вже три часа, ми розглядаємо 3 часи, тому що ми з відповідальністю відносимося до своєї роботи. Ми розуміємо, яку ми справу розглядаємо. Я бачу. Але ми не випадково прослухали. Скажіть, будь ласка, чи просила особа суд відкласти розгляд справи і дати їй можливість привести адвоката і з адвокатом бути в цій справі? Не було, не прозвучало це. Ваша честь. Це цивільна справа. Це цивільна справа, але до неї здійснюються заходи примусового характеру. Звісно. Назвіть норму, не треба кричати. І вона... Не треба кричати. Назвіть норму права, де суд зобов'язаний особисто
при розгляді цих справ забезпечить для такої особи адвоката. Що суд повинен був викликати її адвоката? Бо суд може слухати навіть без цієї особи, а суд слухав з особою в даному. Ну зараз це вже змінено, слава Богу. А що ж зараз змінено? Ми розглядаємо на 16-й. Я знаю, я ж кажу, слава Богу, як це змінено. То так і не було клопотання, ми можемо під журналом зафіксувати, що не просила суд особа дати їй час, щоб вона з адвокатом була присутня в суді. Ваша честь, дозвольте, я скажуся. Чи було таке клопотання, чи ні? Воно було до судового розгляду справи. Яким чином? Воно було до судового розгляду справи. На якому аркуші справи лежить це клопотання, щоб ми зараз його дослідили? Ваша честь, дозвольте, я все ж таки поясню, чому повинні були забезпечити її юридичний захист. Я поясню зараз. Норма права. Значить, норма права, закон України про психіатричну допомогу. Так. В даному випадку прокурор приймає участь в судовому процесі по примусовій госпіталізації. Як видно із змісту, який ми уважно прослухали, вона сказала, що до неї здійснювалися протиправні дії, що її дійсно намагалися підсипати клофелін і таке інше. Прокурор був зобов'язаний відкрити кримінальне провадження. Де це написано? В законі про психіатричну допомогу. Зараз я не можу сказати конкретну статтю, але там вказано дуже конкретно, що із суддя в такому випадку повинен був перервати засідання і негайно викликати адвоката. Суддя то цивільний справ, керується цивільним процесом. Я розумію, прокурор приймає участь, але його участь обов'язкова. Ну це прокурор, але ми саме то приймаємося, що порушив суддя, не викликавши адвоката в цивільну справу цю. Ми розуміємо, що справа не проста, про примусове. Він її заслухав, лікарів заслухав, ну, думку мав в письмовому вигляді. Що він ще суддя порушив? Ви кажете, що її право на захист суддя порушив в цивільному процесі. Вона... Де написано, що суддя по цих справах зобов'язаний викликати адвокатів? Пояснюю. Вона в своєму поясненні дуже чітко зазначила, що її примусово госпіталізували до рішення суду, що вона була залякана, що її прив'язували, велику дозу галоперидолу. Вона перед суддею, чому вона не попросила? Дайте адвоката. Хвилювалася вона. Під дією психотропних препаратів я ще дуже добре свідчила, я чесно вам скажу. Вона ж сказала, що її накололи перед цим галоперидолом. І іншими психотропними препаратами. Слава Богу, що я тут говорити можу. Але ніхто ж не звернув увагу. Ви ж чули, що як відбувалося пояснення, і їй навіть не задали запитання, що вас примусово, чи вас там прив'язували, чи ще таке інше. Тобто не уточнювали ці випадки. Більш того, суддя разом з присяжними це приймала рішення. І нікому не прийшло в голову, що людина не має юридичної освіти, які накололи сильнодіючими психотропними препаратами і не має юридичної освіти. Ви розумієте? Це порушення права людини, міжнародних договорів. Тому що заходи примусово. Але послухайте, зараз ми в апеляційному рівні. Є процес. На сьогодні не є право на захист. На сьогодні ви можете подати докази. Докази медичного змісту, висновки медиків на спростування тих медичних документів, які були в розпорядженні суду першої інстанції. От зараз уже є адвокат, повний правовий захист, все. Чи можете ви подати такі докази і ваша думка з приводу можливості завершити сьогодні розгляд справи? Ваша честь, я вважаю неможливо сьогодні завершити розгляд справи, я прошу відкласти розгляд справи для ознайомлення з усіма матеріалами, які були складені психіатрами комісії. Тому що Довга Марина Васильівна, вона наполягає на тому, що ніякої комісії взагалі не було. Тобто не було комісії. Повинна бути, там назвали комісію з трьох осіб, там заступник головного лікаря, там лікар, який працює за відділенням, але не було цього всього. Воно повинно бути, але цього не було. Тобто ці всі висновки були і ґрунтувалися, я звертаю увагу, ваша честь. Ваша честь, я звертаю увагу, що висновки лікарів-психіатрів, вони ґрунтувалися на попередніх висновках 2015 року. Які ваші слова? Ваша честь, її слово не менше важливе, ніж
слово. У нас не слово, а в нас доказ. І вам як адвокату, не перебувайте суд. І клопотань ви не заявили. В даному засіданні ми слухали клопотання. Це потрібно. Ви подали свідоцтво про шлюб. На подали дуже добре працювати. А треба я працювати за обіцяні докази. А де ж докази плану, що у людини немає діагнозу? Ви подали ще якісь довідки? Експертні установи за клопотанням особи 5 експертиз психіатричних могли провести. Значить, ваша честь, послухайте, ми недавно займаємося цим, і експертизи проводяться не так швидко. Ми звернулися вже, отримали відповідь. Ми вам кажемо, що в нашому засіданні, ви, коли була стадія клопотань, процесуальних клопотань з приводу надання спеціальних доказів, які б були зроблені і виготовлені особами спеціальними медичними знаннями, якими ми не володіємо, ми всього-навсього судді. Я розумію ваше. Але ви навіть не намагались нам подати докази спеціального характеру. Ваша честь, я прошу звернути увагу, що є презумпція душевного здоров'я, це зазначено законом про психіатричну допомогу. Особа в цій справі питання. Такі не вирішувались у нас поміщення на лікування. Це не значить, що особа якась хвора або що з нею трапилось. Тому що може бути любий зрив у людини, і абсолютно нормальну людину приходиться в критичному, коли вона перебуває в стані, помістити для того, щоб привести її до порядку. Це не значить, що вона хвора душевно. Ваша честь, це правильно ви кажете, але в матеріалах справи відсутні об'єктивні докази, що саме вона чинила такі дії, які мають ознаки психічного захворювання. В даному випадку все ґрунтується в матеріалах тільки на поясненнях Сітницької і Сітницької. А чи може ви тоді про допиту свідків, там які ще були при тому подіях, ті, які стали далі підставою для звернення з таким поданням, чи як це називається, до суду. Коли вони попросили, що допитайте судді свідків, що там були люди, які ще бачили і стан дитини за дверима і так далі. Ви кажете, ні, свідків не допитують. Ваша честь, це ж не свідки просто, а люди. Я спілкувався з тими людьми, я знаю, яка в них позиція, я знаю, яка позиція в них. Справа в чому? Але все, що вони розказали, ви зрозумієте, я перш ніж брати і допомагати другій Марії Васильівні, я дуже багато вивчав ці матеріали. І це не голослівне ствердження, і якщо вони говорили, що відповідальність за це настає кримінальна, то в кожній заяві мною підписано, що попереджений про кримінальну відповідальність, відповідно до статті 383, за повідомлення завідомо неправдивих відомостей. Тобто в даному випадку, оті всі відомості, про що йдеться мова, вони розказують 2001 року і таке інше. Я просив суд. Щоб суд розглянув з дотриманням диспозитивності судового процесу. Та усю ж таки судові засідання, що диспозитивність вам треба. 3 години ви ж навіть клопотання заявили, щоб намагатись якісь докази подати. Ваша честь, ми подали докази, які нам доступні. Докази, які ще не зроблені і не проведена експертиза зараз. Але це ми оспорюємо рішення суду 20 місяців тому це сталося. Чекайте, ви повинні надати докази допустимі на спростування рішення суду. Я розумію, але у нас їх немає, оскільки я повідомив, що вчинено злочин, і зараз це буде надано в цьому кримінальному процесі. Це неможливо зробити. Оцінка буде надана в кримінальному процесі невідомо коли. То суд не може стільки часу, як у нас розслідуються кримінальні справи, я не знаю, вже по скільки років вони в нас розслідуються. Ми не просимо це, ваша честь, але я прошу звернути увагу. Але треба говорити, що це дадуть і так далі. Є конвенція справ людини. Зараз у нас поступило клопотання про надання можливості ознайомитись з матеріалами справи. Якими саме? Які? Про які кажуть нам представники тої сторони, що вони нібито мають якісь документи там, про... Почекайте, ми можемо надати можливість знайомитись з тими матеріалами, які вже тут судом прийняті. Я розумію. А ви з якими зараз? Ви зараз тільки що зараз клопотання, пошліться на норму ЦПК. Що зараз? 3 судді апеляційного суду, які пропрацювали 4 години, мають відкласти цю справу
бо ви не удосужились ознайомитись з матеріалами справи до початку цього судового засідання, хоча ви вчасною ухвалу отримали, ви нам про це детально розказали, і все. Я не про це веду мову. Ви зараз про питання заявили про відкладення розгляду справи. Будь ласка, мотивуйте його на процесі, щоб ми ухвали його вирішили. Які зараз підстави для відкладення розгляду справи, правда? Я зараз скажу. Стаття, пункт, посилайте. Будь ласка. Ваша честь, я не веду мову про ознайомлення з матеріалами справи. Про це мені не потрібно ознайомитися, я знаю, що там. Я кажу про документи, які знаходяться не в матеріалах справи, а які знаходяться в ТМО психіатрії, які не надавалися для ознайомлення ні Дорогій Марині Васильівні, ні мені. Ні суду, тобто суд з них виходить не буде. Де написано в ЦПК, що адвокат має ознайомитися з якимись документами, які не відомі ні суду, ні районному, ні апеляційному, ніякому. Має сьогодні юридичне право відкласти цю справу. Це нонсенс. Нагадуємо вам, що по новому ЦПК є таке поняття, як зловживання процесуальними правами. Там не сприйміться як погрозу, але будьте дуже обережні. Зловживання процесуальними правами. В плані заявлення клопотань про відкладення необґрунтоване. І так далі. Ну це нонсенс. Ознайомитись з якимись матеріалами, які суд навіть не може показати своє рішення. Ми не можемо з них виходити взагалі. Дозвольте, я поясню. Справа в чому? Справа в тому, що в даному випадку я наполягав і наполягаю на тому, що апеляційна скарга була розглянута з дотриманням диспозитивності. Сьогодні була порушена принцип диспозитивності? Я вважаю, що підняття питання про захворювання з 2001 року, там інші всякі питання, вони не стосуються предмету спору. То для чого справу відкладати? Давайте її закінчуємо. Справа в тому, що я наполягаю в даному випадку, якщо ми розглядаємо справу в мерах апеляційної скарги, я вважаю, що в даному випадку немає ніяких підстав для надання доказів з боку Довгої Марини Васильівни, оскільки є презумпція психічного здоров'я, це перше. Друге, це мова йдеться про події 2016 року, зараз 2018 рік. Оскільки рішення суду першої інстанції не надавалося їй. Це не розуміється, ми пояснення повторно не слухаємо. 4 години, це не передбачено, це показ. Зупиніться, ми будемо вирішувати клопотання заявлення. Сівайте. Ви підтримуєте своє оце клопотання, сторона? Про витримання медичних кадрів. Підтримуєте. Часто вона підтримує, ви заперечуєте. Ми заперечуємо життя. Я не вважаю, що в межах диспозитивності. Колеги, я сьогодні ухвалила відповідь заявлену. Питання? Судом оглядає все. Висновок комісії лікарів-психіатрів від 2.9.16, які наявні матеріали справи. Медична карта стаціонарного хворого. Заяви, рапорт. Заяви, на яку посилається наша заявник. Прошу виписати мені з больниці від дальнішого лічення категорічні відкази. Рекомендації отримано претензій персоналу і мені. Супровідний листок. Дані від особи, від свідки. Визиває поліцію ежедневно, вражає фізичні розправи і так далі. Трижди лічилась в всіх диспансерах, останні в маї 16-го року. І рядких лікарів це і ще лікарів, записи лікарів приймального відділу. Ваша честь, можна я прокоментую цей момент? Вона не виконувала штраф. Будь ласка, сядьте, взагалі, виступи якісь, що, те, що робить головуючий, не підлягає ніяким коментарям. Судово не дається матеріал справи, не буде коментувати. Тут бачу, що тут написано. Щоденник. Про яким чином проходило захворювання і уваги. Давайте близько.
для лікарів, які це підписують. Ну, судове засідання за першого виступу. Заявника ми слухали запис судового засідання. З'ясування. Судді тоді оглядав і прийняв докази, які надав представник заявника Довгої Марії Васильовні, щодо рішення сімейних досягнень, диплому. Там є доказ, ваша честь, що вона не перебувала. Є заява 12.04. Вона ж додана до матеріалу. 12.04.16 року вона була вдома і писала заяву поліції, є відповідь поліції. Да, а в лікарняні вказано, що вона нібито перебувала до 18 квітня. Це неправда. Там амбулаторний документ, наскільки я там не кажу. Ну, було і амбулаторний. Меня помещали, я, если лежала, то я лежала. Цього нема, і це той доказ, який взагалі було отримати дуже легко. Відповідь поліції є там, на цю заяву. Це додано. Є оригінал, можна надати вам, нема питань. Кого оригінали були? Хто тут з оригіналами розмахнувся до оригіналу? І вона вперше побачила тільки 21 квітня, травня, ваша тіль. Вона не знала про ці лікарняні взагалі. Звідси вона дізналася про них. Ці лікарняні маєте все? Так, так. І на одному 6 печаток чомусь. А, стаціонар побачили. Так, стаціонар чому? З 9 до 12. І от второй там, так. Ви з 15 березня, по 18. 15-18. Так. Вона ж не мала доступу до інтернету, у неї є підтвердження і цього. І два врача мене ніколи не сопровождали, як там пишеться. Може, тут аналогічні відпустки просто на декілька днів, це буде просто заступити. Що? Зато є лікування, коли людина перебуває на лікуванні, їй надається в період лікування, так називаємо аналогічна відпустка. Один, або два. Є такі відпустки. Вони ж просили витребувати медичних відпустків. Не буває таких медичних відпустків. Є, значить, основні розповіді. Ви заперечували проти мене. Не було ні карту. Ваша честь, це просто виходить за межі розгляду поліційного суду. Тому ми не просили. А які ж у нас є межі? Які ж у нас межі? Що ж ми тут 4 години робимо? За які ж межі? Куди ще більше? Рішення, я не думаю, що в районі скільки годин слухали цю справу. Вставайте, представник, тут ваш підпис Уразаєва на одному з лікарів, чи на двох. Підійдіть до суду. Підійдіть до суду. Оригінал, давайте зараз запустити. Ускорці, ви підписали. Претензії чуєте і каже особа, що не знає взагалі про цей стаціонар нічого. Підписи чиї це, підроблені, щось таке. Це ваш підпис? Може бути, що я відбувалася користуватися телефоном, а режим дійсно виходить на виходи з СССР. Ваша честь, можна слово? Ще щось маєте додати? Що значить режим вільного виїзду? У вас немає на стаціонарі ходить по Києву. Так, у нас є у відділенні різні режими. Є обмежуючий режим, ну там за рішенням суду, коли з відділення не випускаються до певного часу. Коли пацієнту стає краще, то режим є дифференційований, це коли по відділенню.
вільно ну, під спостереженням медперсоналу пересуватися. Є режим вільного виходу, коли людину дозволено виходити на вулицю, є поняття лікувальні відпустки, коли на вихідні дні, чи по запису в журналу не більше на тиждень буває таке, що людина з медикаментами відправляється додому, щоб подивитися, чи вдома все добре. Також у нас у відділенні можна було користуватися мобільним телефоном і... Принучки не випускали. У нас не принучки. Ваша честь, можна слово? Ні. У нас, ви знаєте, після вас ще 6 справ, шановні. І люди всі чекають своєї черги. А ми диспозитивні. Слухаємо, так. Да. Зараз ось вам дали можливість подискувати. Я просто маю увагу, що відмітки повинні бути, якщо мене відпускали, то вона була дуже повна. Вони ж просили витребувати лікарні. Ви відмовились від витребування вашої лікарняної документації. Ви відмовились, заперечували проти їхнього клопотання. А це ваша медична картка. Та зараз кажете, що там щось інше. Та ви ж самі заперечували проти її витребування. Ваша честь, як видно, чому у них отримався цей листок непрацездатності, а в неї немає, їй потрібно надати його. А чомусь вони його надають, і вона дізнається про це. Чому у неї листок непрацездатності? Тому що вона тоді на той час не працювала, і його нікуди треба було здати. Це з неї не треба, а чому він у вас? На роботі. Да, чого він був, які рішення суду всі у вас, мені нічого не приділи, не давали? Тому що я на момент виписки тебе виписували, в мене були всі документи. Так, а чому мені? Я така ж повноцінна, повноправна людина. Я не лишена дієздатності. Ну, всі документи були в мене, і рецепти на таблетки, все було в мене. І тому їх не треба було нікуди. Ваша мати в той час проживала у вас? Так, да, так. Питаєте, що вона жила у вас? Мала доступ до усього. І мобільні телефони мені заперечували, навіть не дозволяли. З'ясування обставин справи, перевірка і докази не закінчено, суд переходить до судових дебатів, що просто у суду. Шановна колега, я хочу звернути особливу увагу на те, що, вислухавши в суді сторони, очевидно, що всі висновки психіатрів ґрунтуються на висновках і на доводах Сітницького Максима Васильовича та Сітницької Вікторії Іванівни. Доводи Довгої Марини Васильівни зовсім не приймалися до уваги. Вона, будучи дієздатною особою, має такі ж права. І її доводи повинні прийматися також саме. Тим паче, що саме до неї застосовувалися заходи примусового характеру. І суд був зобов'язаний це врахувати. Він не прийняв до уваги це, а взяв як достовірні дані висновки психіатрів, які в свою чергу ґрунтувалися на висновках Ситницького та Ситницької. Перший висновок був у 2015 році, і після того всі посилання йшлися на первісний висновок. Як сказала особисто Довга Марина Васильівна, ніякої експертизи не проводилося насправді. Це є неправда. І в даному випадку ні психіатр, ні представник Сітницької, ні сам Сітницький не надали суду жодних доказів, окрім голослівних тверджень, що вона робила неадекватні вчинки. Немає доказів, що вона загрожувала ножем, що вона намагалася задушити. Вони забирали в неї, коли поміщали в психіатричний заклад, мали доступ до мобільного телефону. СМС-ки це не є належними доказами, це очевидно. З телефону її міг хто угодно надсилати, якщо навіть є такі СМС-ки, в чому я сумніваюся. Але якщо вони навіть є, це не є доказом, що саме Марина Васильівна спрямовувала такі СМС-ки. Це напад. Окрім цього, як я вже сказав, сама Довга Марина Васильівна чесно сказала те, що вона казала в судовому засіданні, те, що вона сказала, що її там підсипали всякі препарати, це є правдою, оскільки насправді
вона, працюючи на тій фірмі, про яку вона казала, вона почала їм загрожувати, що вона розкаже, чим вони займаються насправді. А Сітницький Максим Васильович був дуже добре знайомий з керівництвом цієї фірми, як і Сітницька Вікторія Іванівна, як сказала довго Марина Васильівна, що ці люди були дуже добре знайомі. Тобто вони були обидва зацікавлені в тому, щоб її помістити до психіатричної лікарні і спростувати її доводи, сказати, ну, немов вона психічно хвора, що їй там слухати. А вона не приховує цього, вона навіть не почала приховувати те, що дійсно, коли її отруїли вином, що вона дійсно зверталася до психіатрів, але подивіться матеріали, які ми додали до матеріалів справи, в цей час саме вона працювала. Працювала на декількох, зразу декілька вела важливих справ. В одній з них замдиректора вона обіймала посаду. Вона весь час працює з людьми, в тому числі і зараз. Якщо б вона дійсно була неврівноважною людиною, то її б не тримали на цій роботі. Вона працює з клієнтами. Для цього требується толерантність. І в даному випадку вже це все проявилося. Більш того, я хочу звернути увагу, що зараз уже Вікторія Іванівна вже не живе більше місяця з Мариною Васильовною. І нічого не змінилося. Вона живе нормальним життям. Дитина в неї нагодована, виховується. В них нормальні стосунки, ми самі особисто бачимо. Все, що було сказано, це був бруд просто, який насправді не слід приймати навіть до уваги. То вони не мають можливості сказати щось правдиве, вони вже санітологію приплітають, всяку ерунду, що нібито ми забираємо квартири. Ну це взагалі голослівні твердження, немає жодного такого випадку, щоб це все було. Ми робимо це зовсім безкорисно, вона сама може вам сказати. Ми жодної копійки не беремо, єдина витрата її була – це оформлення довіреності. Більш того, ця довіреність на представлення інтересів загальної форми, яка надає це право. І вона в будь-який випадок має право її відізвати. Це також повинно бути відомо. Але я підкреслюю, я звертаю увагу особливо на такі важливі моменти. Людина, яка піддавалася примусовим заходам, не була позбавлена права на юридичну допомогу. Прокурор в судовому засіданні бездіяв, незважаючи на те, що вона сказала, що її труїли. І з голосу видно, що вона також, як і зараз, добре усвідомлює, що вона каже. Людина ця розумна і дуже здатна. І це очевидно навіть для освіченої людини. А робити такі авторитетні висновки психіатрів, що вони краще знають, це є дуже хибним. І підтвердження тому, що вони не можуть лікувати психічні захворювання. Я не беру на себе повноваження знатока в галузі психічного здоров'я, як це сказав представник Сітницької, так як і вона не повинна брати. Але в даному випадку мова йдеться про юридичні правові засади. Тобто, якщо вона психічно хвора людина, то повинні поліція затримати відповідно до закону про поліцію, скласти протокол двох пам'ятних, оформити належним чином і помістити її, як це потрібно. До суду звернутися протягом 24 годин і суд вирішить питання про госпіталізацію. Як видно, в 2015 році її фактично примусово помістили без рішення суду, залякали і спонукали підписати документи про добровільну згоду. Надалі, знову ж, в 2016 році, як тільки вона згадала про вкрадені гроші, знову її помістили до психіатричного закладу, місяць тримали і незаконно лікували психотропними препаратами. Я хочу звернути увагу, що суд вирішує питання про примусову госпіталізацію. Він не надає права про примусове лікування психотропними препаратами. Цього не вказано в рішенні суду. Але вони це роблять проти волі. А це вже злочин по статті 314 Кримінального кодексу України. Примусове введення психотропних або наркотичних препаратів. Це не обмежує його... Безумовно. Це просто не треба. Не відволікайтесь, будь ласка. Ваша честь, я зараз закінчу. Це ми не можемо. Я хочу прийняти до уваги найважливіші аспекти. Я вважаю, в першу чергу, порушення людини права на юридичну допомогу, право на ефективну, на справедливий суд – це є
вимоги міжнародних договорів, згоду на які надано Верховною Радою України. Який буде справедливий суд тут, далі що? Ми надіємося на це. Ще не було рішення, не було ухвали. Тобто в даному випадку ми побачимо це справедливий суд після закінчення, коли буде оголошено. Ні, справедливий суд не це означає. Справедливий суд допустити адвоката. Послухати всі сторони. В цьому питанні немає проблем. Уже все є. Зараз все правильно. Тоді було неправильно. Значить, я хочу зазначити, що в даному випадку не потрібно бути навіть спеціалістом, що перед нами людина абсолютно здорова, яка виховує дитину, працює, і ніяких проблем з ним немає. Тільки дві людини в неї виникає проблеми. Це брат і мати. Все. Більш нікого немає проблем. Якби дійсно вона була така, вже були інші якісь скарги, з школи могли бути скарги, могли бути скарги з органів опіки піклування, або від сусідів. Ну немає ж цього нічого, ні з роботи, нічого. Розумієте? Тому я вважаю, що потрібно вже припинити людину цю гнобити, надати можливість їй жити нормальне життя. Що ж вони роблять з нею? Їй 40 років, вона витрачає час на перебування в психічній лікарні. І жодного доказу немає, що вона дійсно була агресивна. Все тільки слова, все. Немає доказів. Каже, що нібито поліцейські бачили. Поліцейські приїхали, коли вже нічого не було. Нібито, опять же, слів Сміцького та Сітницької, що вона от присилала там смски, вона погрожувала задушити чи з ножем, але це все їхні слова. Тобто всі докази ґрунтуються на словах, немає доказів. Відповідно до статті 60 Цивільно-процесуального кодексу, чинного на той час, кожна з сторін повинна довести обставини. З боку Довгої Марини Васильівни, вона сказала, що вона психічно здорова, і це презумпція психічного здоров'я, якщо це не доведено законним шляхом. Законним шляхом це не доведено. Не було ніякої комісії, не було взято в неї аналізів. Якщо вона каже, що мене травлять, вони повинні були першочергово направити на аналізи, на виявлення дійсно психотропних чи ядовитих речовин. Але цього не було зроблено, тобто вони апріорі вирішили, що вона каже неправду. А потрібно було це зробити. Вони цього не зробили. Це доказовий спосіб діагностики. А вони посилаються чисто на те, що вони вважають, що вона психічно здорова, хвора, і все. А можливо, в неї було дійсно там, в той момент, і скажу, що це так і було. І вона говорила правду, що дійсно її підсипали. Вона на той момент навіть не знала, що таке клофелін. Вона дізналася пізніше. Але вона бачила, що в 12 годині дитину її підсипають. Ну, кожна людина, мати, буде захищати свою дитину і скаже, що ти робиш. Ну, це ж будь-хто буде таке робити. І тут невідомо, у кого тут психічне здоров'я не в порядку. Тут потрібно ще вирішувати. Тому, ваша честь, я прошу прийняти законне, обґрунтоване рішення. В даному випадку немає жодних підстав для того, щоб Марина Васильівна піддавалася психіатричному лікуванню. Вона насправді після виписки її, їй призначили отримати психотропні препарати, вона їх всі виплювала. Вона їх не отримує 20 місяців. І нічого з нею не становиться. Тільки за виключенням, що її мама побачила, що вона відмовилася їсти, тому що боялася, що вона знову почне її підсипати. Ну, і вона це поклала в основу. Не треба повторювати свої пояснення. Це ми розглядаємо тільки факт, який мав місце 2 вересня. Все. 2 вересня перше. Затримана була Марина Васильівна санітарами проти її волі, які не є суб'єктами владних повноважень. Це перше. Їм не надано право на насильницькі дії, це виключно право правоохоронного органу. І правоохоронний орган теж повинен діяти у межах, передбачених законом, тому що 29 стаття Конституції закріпляє право людини затримувати її виключно за рішенням суду і виключно у межах закону. Ніяким чином санітари не мали права її затримувати, коли вона написала відмову від психіатричного органу. У нас це не є предмет спору, не треба розширяти межі позовної заяви. Це приймати до уваги, що вона... У нас у суду було єдине питання – примусова госпіталізація. Більш нічого. Але
під час вирішення цього питання суд повинен був врахувати, чи законно людина була затримана, чи законно вона... Будь ласка, дебата! Суд це не враховує. Почитайте розділ і зараз в дебатах скажіть, що відповідно до ЦПК, діючого на той час, 16-й рік, порушив суд. Більш нічого. Переповідати ще 4 години. Я не буду 4 години переповідати. Суд не буде слухати, бо немає в нас такої можливості. Я розумію. І це вже не повага до суду ви проявляєте, бо ви п'ятий круг, ідете те саме, не назвавши по сьогоднішній момент доказу по ЦПК, що ж таки той суд порушив. Не то, що він должен, а то, що він должен і порушив. Перш за все, він порушив справу. На 16-й рік, не сьогодні і сьогодні ми не дивимося. Перш за все... захист уже вам 10-й раз нагадую. Наразі зараз це право повністю відновлено в апеляційному суді. Я розумію. Є такий процесуальний момент скасувати рішення і ухвалити нове на тих доказах. Але чи зараз, ви розумієте, зараз уже не актуальне питання поміщення до лікарні, то чи буде це з точки зору права виглядати ухвалення рішення зараз про поміщення, якщо про це зараз питання не стоїть взагалі? Я розумію. Тому право на захист вам дали відстояти можливість. Допустили адвоката, для того ж його і допустили, щоб він довів зараз колегії суддів, що районний суд, вирішуючи таке важливе питання, порушив перше, друге і третє. Вас головуючий допитує в дебатах, будь ласка, що порушив суддя отої районного суду, ухвалюючи це рішення? По суті, про право на захист вам дали можливість все подати зараз сьогодні нам. По-друге. Суд всебічно повно об'єктивно не дослідив усі обставини справи, що є обов'язковим. Рішення суду відповідно до статті 213 є незаконним і необґрунтованим. Оскільки не було всебічно повно і об'єктивно досліджено усі обставини справи, не було прийнято, і це призвело до невірних висновків. Окрім цього, я хочу звернути увагу, що в даному випадку, якщо людина надає пояснення, стосовно якої застосовуються заходи примусового характеру, то її доводи потрібно суду приймати обов'язково також, не менш достовірні, ніж як іншої сторони. З тої сторони надавалися доводи, які ґрунтуються просто на своїх висновках. Марина Васильівна свої доводи висловлювала. Але відповідно до статті 60 Цивільно-процесуального кодексу чинного на той час, кожна сторін повинна довести це. В даному випадку мова йшлася про поміщення примусово саме довгої Марини Васильівни. Тому сторона, яка заявляла таке клопотання, тобто психіатри і Довгий, і Сітницька, і Сітницький, були зобов'язані, окрім своїх висновків, надати об'єктивні докази. Тобто суд не прийняв до уваги, що психіатри замість того, щоб зробити аналізи, чи була вона отруєна чи ні, вони цього не зробили, а просто суб'єктивно оцінили, що в неї шизофренія. І все, і більш нічого. А насправді були зобов'язані провести дослідження, взяти аналізи, перевірити, чи дійсно є отруєння речовини, чи ні. Зараз справа в чому ускладнюється тим, що через 20 місяців ми тільки слухаємо зараз в апеляційному суді. Мені сказали, що відновлено право. Тоді важливо, щоб це право було в неї. Тому що суд першої інстанції розглядає повністю. Можна було задати запитання психіатру, чи є інші докази, окрім доводів Сітницького та Сітницького. А тут навіть не можна задати запитання, незважаючи на те, що суд переглядає повністю справу. Я запитання позбавлений можливості задати, а зараз би стало відомо про те, що психіатр нічого не зможе відповісти. Він скаже, що є пояснення Сітницької і є висновок комісії. А комісії взагалі не було. І я кажу, що насправді це злочин вчинено, але це буде перевірятись в іншому процесі. Я тому і кажу, що це не може тут сприйматися. Але є факт такий, розумієте? Тому я прошу прислухатися. І якщо людину примусово госпіталізують, потрібно дотримуватись суворо всі вимоги закону. І будь-які сумніви в її психічному здоров'ї потрібно на її користь суду вирішувати, якщо не доведено з іншої сторони.
Так, по аналогії, як презумпції невинуватості. Але в даному випадку не було ніяких достовірних, об'єктивних доказів, що Марина Васильівна дійсно вела себе агресивно. Все тільки голосні ствердження, все, нічого немає. І все, що вона каже, у мене немає підстав її не вірити, оскільки я спілкувався з іншими людьми, спілкувався з людьми, які з нею також спілкувались. Вона одне й те ж повторює, вона не видумує нічого, не бреше вона, вона каже чесно все. Розумієте? Тому, шановна колега, я прошу віднестись до цього об'єктивно. І питання, для чого вона оскаржує насправді? Вона оскаржує для того, щоб знятися її з психіатричного обліку. Оскільки вона є психічно здоровою людиною. Це клеймо на людині, яке відмити дуже важко. Насправді нічого немає, щоб вона загрозу якусь вела, ця людина. Вона абсолютно добра, нормальна людина. Ми цим клеймом ходимося, к сожалению. Розумієте? Тому я вас дуже прошу скасувати рішення Подольського районного суду як незаконне, яке винесено з порушенням процесуального права, Конституції, міжнародних договорів. І ухвалити нове рішення, яким відмовити госпіталізації довгої Марини Васильівни. Оскільки це для нас важливо, для зняття її з обліку. І налагодження... Зняття обліку? Суд її на облік не ставить. Ні, ми звертаємося про проведення експертизи. Я знаю процедуру, ваша честь. Ну, якщо але ви знаєте процедуру, то це тут не до чого рішення, абсолютно. Ні, ну це є деяким аргументом. Я хочу попросити вас розглянути і вирішити це відповідно до вимог закону, суворим дотриманням вимог закону. Я вважаю, що достатньо надано доказів, що ця людина з такими заслугами не може бути психічно нездоровою. Розумієте? Це є наклик і безвідповідальні такі звинувачення. Тому я прошу задовольнити це. Окрім цього, я останнє скажу, що через те, що їй не було надано рішення суду, зразу, негайно. Вона не мала можливості його оскаржити. Більш того, після надавання їй примусовому порядку психотропних препаратів, вона частково втратила пам'ять тоді. Вона не думала навіть, що його можна оскаржити, що є рішення, яке надано було. Вона не знала, що можна його поновити строк. Вона думала, ну є 10 днів, все, вже пропущений строк і все. Вона ж не юрист, розумієте? І тому на даний момент ускладнюється тим, що пройшло тривалий час. І тому проблема в цьому. Хоч зараз і відновлено її права, але дуже запізно, розумієте? Тоді це важливо було. Я впевнений, що якби тоді вона отримала належну правову допомогу, суд би прислухався до неї. Тому що суд приймав як авторитетну думку психіатрів, які відверто говорили неправду. От і все. Тому що суд помилково прийшов до такого висновку. Тому що як законодавці думки вони їх розглядають, психіатри. Але вони зловживають цим, розумієте? Тому що жодний з лікарів не проводить таку діагностику суб'єктивно. Там досліджуються, аналізи беруться, проводяться дослідження. А тут нічого цього нема. Про експертизу у нас є закон і постанови Верховного суду. Я знаю, ми це розповідаємо. І тому зараз ми не будемо... Я вже закінчую. Суд должен вирішувати, психіатри, правильно чи ні, чи психіатричні установи. Це розписано чорним по білому. Тому не треба. Ми це скористуємося. Скористуємося, так. Тому що ми не скористувалися станом на зараз. Ну, мало було часу. Тому я закінчую, ваша честь, шановна колега. Я прошу задовольнити апеляційну скаргу, я вважаю її повністю обґрунтованою, оскільки грубо порушено було право людини по всім питанням. Я багато вже перерахував, не буду повторюватись, і у мене все. Дякую вам за професійні поради. Тобто я повністю підтримую пояснення мого представника Володимира Олексійовича. Прошу скасувати рішення апеляційного суду. Для чого вам потрібно його скасовувати? Воно було 2 роки тому. І стосувалося лише моменту, одного моменту у вашому житті. Того числа і тих подій. Зараз. Що воно? Чим порушує ваші права? Воно вже ніяким чином нікуди не може бути доточено. Розумієте?
їм ніхто не може скористуватись для того, щоб помістити вас знову в лікарню. Іменно це рішення. Воно вже ніяке. Розумієте? Чинність його закінчилась. Я прошу сказати. Воно тільки тут, для чого? Я прошу так пояснити. Вже пояснив, зрозуміло, сідайте. Ваша дуже зрозуміла дебата. Слідуйте. Шановна колега судді, задля економії часу я хотів би зайвих емоцій наголосити, що ухвалюючи рішення у справі, Подільський районний суд міста Києва повністю всебічно дослідив наявні у справі докази, в тому числі висновки лікарів-психіатрів, які мають для цього необхідну освіту щодо діагнозу громадянки Довгої Марини Васильовни. І у результаті чого ухвалив законне обґрунтоване рішення, яке відповідає вимогам статей 10, 60, 212 Цивільно-процесуального кодексу України, чинного на час прийняття рішення. І на підставі цього просимо залишити рішення суду першої інстанції від 05.09.2016 року без змін апеляційну скаргу Довгої Марини Васильовни та її представника Вінника Володимира Олексійовича без двого. Мені більш нічого додати. Мої представники. Я підтримую. Цивницької. Просимо залишити рішення Подільського районного суду міста Києва 5.09.2016 року без змін апеляційну скаргу Довгої та її представника Вінника без двого. Цивницький Максим Васильович, прошу залишити рішення суду першої інстанції без змін апеляційну скаргу. Ви підтримуєте свого підтримання. Суд надається за що. Комісія схвалена з пані Сміни Васильченко. Народна засідателя Величківська була приміщення Подільського районного суду міста Києва збирається заявою територіального медичного об'єднання психіатрії в Києві заінтересовані особи Сідницького відповідального Сідницького Максима Васильовича про примусову госпіталізацію Довгої Марини Васильовної установи. Та відповідно до статей 268-383 КАС судом проголошується в суд на результативну частину постанови. Керують статтями 367, 368, 374, 375, 381, 384 цитоказів постановлень. Апеляційну скаргу Довгої Марини Васильовни та її представника Вінника Володимира Олексійовича залишити без задоволення. Рішення Подільського районного суду міста Києва 5 вересня 2016 року залишити без змін. Постанова набирає законну силу з дня прийняття, яка може бути оскаржена Верховному суду шляхом подання касаційної скарги до суду та касаційної інстанції протягом 30 днів для складення повного судового рішення. Повний текст постанови буде складений протягом 5 днів дня оголошення. Виконуючи підпис, судді підписи. Заявниця, суд вам роз'яснює, що якщо ви хочете зняти те, що ви стоїте на обліку, то для цього є інший шлях і спеціально так називається позов. І це є написано в постановах Верховного суду вже нового, як діяти в таких випадках. Я розумію, але можна ще ваше пояснення? Будь ласка, там все написано, ціла велика постанова по цьому колу, яку вам треба прочитати. Скажіть, скажіть.